Зошит перший. Михайло Середа. Україна. Волинь. Осінь 1947 року. Частина перша. Досі не готовий сказати, чим для мене є та історія. Коли я після війни опинився на Волині, та близько, як на мене, аж надто близько познайомився з бандерівцем червоним. Подарунком долі чи навпаки її прокляттям. Знаєш, ще кажуть вискалом. Саме так, вискал долі десь я це прочитав. У якійсь газеті. Ваш брат-журналіст ще не таке напише для красивого слівця. Але саме з того часу на деякі речі, котрі як офіцер міліції мусив вважати очевидними і правильними, я дивився з певним сумнівом. А от наш брат-опер насправді повинен сумніватися у всьому. Професія така. Мене ніхто цього не вчив, це про таких, як я, кажуть, вони, мовляв, університетів не закінчували. Просто завжди вважав так. Кожен міліціонер, хоч простий вуличний постовий, хоч великий начальник, мусить вирішити, зі злочинцем має справу чи з нормальною, чесною людиною. Дуже просто наставити на когось наган і назвати бандитом. Після війни так і було. Як не ти витягнеш зброю, бандюга зробить це раніше за тебе. І думати не буде. Ти ж при цьому ще й міскувати мусиш. Стріляти, не стріляти. Якщо стріляти, то куди? Валити його на місці, чи смалити в ногу, чи плече? Взагалі такі були часи. Чоловіки мали при собі зброю просто так, для самозахисту. Бо хто його зна, раптом я міліціонер не справжній. Перевдягнувся у форму, усе, приїхали. Скільки тоді таких справ було, але напевно про це якось іншим разом. Так от, про зброю я не брешу. Після війни, особливо в перші повоєнні роки, такого добра по містах та селах вистачало. Далеко ходити не треба, ось хоч до найближчого лісу, туди, де йшли бої. Там навіть тепер можна знайти людські кістки. А тоді зотлілі трупи хоч наших бійців та командирів, хоч німецьких, хоч розстріляних мирних жителів таки дуже лякали, брехати не буду. Але не надто дивували, факт. Ось там, на місцях боїв, трофеїв, хоч греблю гати, і пістолети, і кулемети. Особливо щастило тому, хто знає, де шукати військові склади. Партизани часто робили такі, а коли відступали, бувало, лишали зброю та боєприпаси просто в підземних арсеналах. Тому міліцію брали насамперед тих, хто мав бойовий досвід. Нехай у нас, фронтовиків, не було відповідних знань та досвіду оперативно-розшукової роботи. Звісно, відкривались якісь там курси, кримінальний кодекс ми читали, але для чого книжка, коли ловиш грабіжника на гарячому, а він, не думаючи довго, гатить із німецького парабелума? Жодна брошура не навчить, як діяти в подібній ситуації, поки в тобі дірок не наробили. Я ось так у міліцію потрапив. Коли війна почалася, саме служив строкову. Наша частина стояла під Курськом, тож на фронті, вважай, із перших днів. Ще до служби я цікавився технікою, машинами всілякими. Тому мене направили з Чернігова в Ріпки на тамтешню МТС. З Ріпок і пішов у армію. Умів водити машину, тож на фронт пішов у складі автомобільного батальйону. Як війна почалася, їх на місцях дуже швидко формували, а кожен водій був на вагу золота. Крутив ото бублика на полуторці, боєприпаси возив і не тільки, усе, чим завантажать. Потім пересів на Віліс, возив нашого комполку Калязіна. Та це не означало, що для мене війна була якоюсь інакшою. Піди спробуй проскочити під обстрілом. У 43-му під Курськом мене серйозно поранили, а потім, коли повернувся у строєву частину, знову осідлав знайому вантажівку. На ній доїхав до Варшави, там удруге поранили, цього разу серйозніше, насилу вичухався. Додому в Чернігів повернувся офіцером, молодшим лейтенантом. І, як з'ясувалося, сиротою. У місті залишилися батьки та молодша сестричка. Як німець попер, вони втекли недалеко, в село, думали відсидітися в родичів.
Ті мені потім усе й розказали. Коли німці прийшли і почалася окупація, сестру забрали на роботу до Німеччини. Мама, побачивши припис від німецької влади, заголосила, кинулася на тих, хто прийшов по сестру, не пускала. Тоді поліцай, котрий припхався разом із німецьким офіцером, узяв та й застрелив її. Батько пережив маму на півроку, помер тієї ж зими. Кажуть, з голоду. Тулилися всі разом у сільській хаті, а вже ж не жирували, куди там жирувати, але й з голоду не пухли. Село ж таке, яке не як господарство, навіть якщо вигребуть запаси для потреб німецької армії, що й залишиться. Де троє годуються, там і четвертий проживе. Тільки рідня, коли я повернувся та про все розпитував, пояснила. Батько сам чим далі, тим частіше від їжі відмовлявся, наче сам себе голодом заморив. Де сестру шукати, теж ніхто не знав. Від неї звістки взагалі жодної. А Чернігів розбомбили до чорної землі, живого місця не лишили, самі руїни. І нашого будинку, що стояв майже в самому центрі, теж не залишилося. Поки німці полонені все наново будували, народ у землянках кантувався. Обком, райком, інші владні установи, всі теж у землянках чи в бараках. Коли запропонували йти в міліцію шофером, не дуже й перебирав. Возив одразу начальника відділу боротьби з бандитизмом. Тільки недовго. Він сам запропонував мені перейти у відділ на оперативну роботу. Людей не вистачало – це раз. Знову ж таки, бойовий досвід – це два. Бандити під час однієї операції відразу 3 оперативників поклали – це 3. Людей катастрофічно не вистачало, як кажуть. Кадровий голод. Ну і, як сказав сам начальник, ти, Мишко, мужик із головою, а голова не порожня. Нема чого бойовому офіцеру задурно бублика крутити. Для такого діла он, солдат чи єфрейтор згодиться. І відразу, як оформили переведення, підвищили у званні. Тепер одягнув міліцейську форму з лейтенантськими погонами. А десь так за 2 роки, улітку 47-го, якимось макаром розшукав мене колишній командир полку. Я не особливо здивувався, навіть зрадів, що той живий, бо після госпіталю так нічого про нього й не чув. У тому першому листі Дмитро Петрович Калязін нічого аж такого важливого не писав. Просто розповів, як знайшов мене, цікавився моїми справами. Заразом розказав, служить тепер начальником міліції у невеличкому селищі Олика. Це недалеко від Луцька, Західна Україна. Я відписав. Так, мовляв, і так, живу у рідному Чернігові, батьки загинули, сестра пропала безвісті, теж служу в міліції. Ще й не стримався, пожартував. Не начальником, звичайним оперативником, бандитів ловлю. Приписав також, хто б міг подумати. За місяць відповідь. Збирайся, товаришу лейтенанте, свої надійні люди тут потрібні. Становище в регіоні дуже складне, подробиці на місці, як приїдеш. І писав так, ніби питання про моє переведення вже вирішене. Це я тоді так подумав, навіть рішення не прийняв. Вирішив із цим переспати. Тільки на ранок викликає мене до себе начальник наш в кабінет і каже тоном, якому не заперечують. Так і так, є відповідний наказ, згідно з яким лейтенанта міліції Середу Михайла Івановича направляють на нове місце служби, і тепер він буде в розпорядженні управління міліції Луцького районного відділу МВС. Звісно, для мене не стало новиною, що на звільнених територіях Західної України, Прибалтики та частково Білорусії є націоналістичні банди, котрі всіляко заважають остаточному утвердженню радянської влади на місцях. Я навіть чув по радіо виступ якогось компетентного чоловіка з Москви, прізвище тепер не згадаю. Він тоді заявив, ці групи залишили після відступу німці, аби в такий спосіб у безсилій люті максимально шкодити переможцям, сіяти паніку серед місцевого населення, з останніх сил боротися з завоюваннями Леніна-Сталіна. Але тоді, слухаючи це, я навіть уявити не міг, що незабаром сам візьму участь у боротьбі з націоналістичним бандерівським підпіллям. Так, у середині вересня 1947 року
я опинився на Волині. Удома, як уже сказав, мене нічого не тримало. Житло тимчасове, у казармі переобладнаній під гуртожиток для міліціонерів. Заводити сім'ю не було коли, та якщо чесно, я вирішив поки не поспішати з цим. Мені лише 27 стукнуло, війна позаду, життя попереду. Але поки ганяюся за бандитами, поки цю наволоч із коренем не вирвали, ніхто не гарантує мені особистої безпеки. Познайомлюся з хорошою дівчиною, розпишемося, дитина народиться. А ну як мене застрелять під час чергової операції, чи того гірше підріжуть у темряві за рогу. Не хочеться залишати після себе вдів та сиріт у мирний час. Досить того, що війна наробила. Тому збори вийшли короткими. Фанерний чемодан із речами, фронтовий сидір через плече і вперед, на захід. Частина 2. Хоча через Олику проходила залізниця, полковник Калязін зустрів мене на вокзалі в самому Луцьку. Обнялися, наче не начальник та підлеглий, а старі бойові товариші. Так, власне, і було. Калязін поводив мене по різних кабінетах, за півдня оформили всі папери, сіли в його машину і дісталися до Олики, ще навіть не сутеніло. Від обласного центру містечко лежало недалеко, якихось 3 з гаком десятки кілометрів. Власне містечко, чи, як значилося в документах, селище міського типу, видалося мені затишним і аж надто тихим. Побачив старовинний замок польських князів та костел, лишилося з часів, коли тут панувала польська шляхта. Ще церкви та синагога, які позачиняла вже радянська влада. А й справді, для чого? Релігія – це опіум для народу. Тут я підтримую політику партії й уряду. Нехай ці споруди слугують для потреб влади. Ось хоча б як панський маєток, де тепер розмістилася міліцейська управа. У кабінеті Калязіна ми нарешті сіли за стіл. Хазяїн застелив його газетою, досі назву пам'ятаю – «Вільний шлях». Видобув із сейфа та порізав на газетному аркуші товстими шматками сало, хліб, розклав холодну картоплю в мундирі, поклав накруто зварені яйця. Тоді вийняв із шухляди стола старовинного, здається, до революційної роботи, флягу, машинально збовтав, розлив самогон по гранчаках. Продукт перевірений, мовив. Вміють у тутешніх селах горілку робити, нічого не скажу. У нас у селі далі брашки діло не йде. Не доходять руки в мужиків, просто так хлебчуть. Полковник Калязін, як я знав, народився у селі Рязанської губернії. Не без гордості якось сказав, що єдиний із села вибився в люди, став червоним командиром. Коли на побування приїжджав, село кілька днів гуляло. Навіть якби він не попередив, мене ніщо не зупинило б від того, аби випити. На фронті мав справу з чистим спиртом, хоч медичним, хоч авіаційним, а скільки всього доводилося вливати в себе, крім спирту, краще помовчу. Правда, мені як шоферу особливо пригощатися не можна, та свої наркомівські 100 грам я справно отримував, і якщо не було нагоди випити, зливав у флягу. Частенько для того доводилося використовувати не одну фляжку, тому в мене в машині завжди було вдосталь спиртного. Часом навіть старші офіцери через Калязіна просили позичити в мене. Хоча спирт чи горілку не позичають, іноді комсклад таки віддавав. То коньяком, то казенкою, то й трофейним німецьким шнапсом. Пізніше Калязін навіть називав мою машину пересувним трактиром. Я стиснув гранчак у долоні, підняв і гойднув ним у бік полковника. «Будьмо, командире!» – так неофіційно я називав його безсторонніх. «Будім крепкі, лейтенанте!» – погодився начальник. Почаркувалися, і він випив одним махом, навіть не скривився, ото вже звичка. Мені ж відразу наче вогнем обпекло горло й нутрощі. Таким міцним виявився самогон, хоч ішов він м'яко. Не витримав, покривився, хекнув і швиденько зажував шматком сала.
Градусів 50, як не більше. Ну і яка тут обстановочка? Запитав, прожувавши. У загальних рисах Калязін вів мене в курс справи ще вдень. І натякнув, хоч я і без нього зрозумів, докладніше поговоримо згодом. Тепер, мабуть, і настав час для розмови. Та й сам Калязін не тягнув, відразу перейшов до справи. Обстановка, Михайле, максимально наближена до бойової. Ну, це я чув. Від кого? Так, краєм вуха, по радіо і газети писали. Радіо і газети. Це все добре. Правильно це все. Газети і радіо. Калязін налив ще по одній, та пити не поспішав. Дивився на мене якось дивно. Я не надто зрозумів його погляд. Так дивляться батьки чи старші брати на нерозумних хлопаків, котрі пішли ось так запросто погладити здоровенного дворового собаку. Тому мовчав, чекаючи продовження розмови. Полковник не зволікав. Звідси, лейтенанте, треба зведення передавати. Щодня, як товариш Левітан читав. Тут він випростав спину, розправив плечі і спробував відтворити знайомий всім голос головного диктора країни. От Советского информбюро. Сегодня, 22 сентября. Ну і таке інше. Калязін знову заговорив своїм нормальним голосом. Нічого тобі, Мишко, по радіо не скажуть і в газетах не напишуть. Він присунувся ближче, поклавши лікті на стіл. Я після війни у комендатурі працював, недалеко звідси, на Львівщині. Потім сюди перекинули, спочатку теж у комендатуру, а згодом начальником міліції. Чесно кажучи, на начальника сам зголосився, попередника вбили. Знаєш, як убили? Він нахилився ще ближче, поплескав долонею по газетному аркушу. Газета про таке не напише. Серед білого дня підкотила сюди до міліцейської управи М-ка, вийшли троє, навіть не ховалися. З автоматами, один у цивільному, на двох галіфе та кітелі, чи німецькі, чи польські. Хрін розібрали ті, хто це бачив. Ось так, просто на очах у людей поклали на місці двох міліціонерів, тоді ввірвалися в цей кабінет. Калязін обвів його рукою. І розстріляли начальника міліції в 3 руки. Знову сіли в машину, розвернулися, поїхали. Виїхали за Олику, там біля лісу кинули. Гранатою підірвали на прощання. І цей, лейтенанте, тільки один епізод. Можу ще розказати, тільки боюся, ти найближчим часом сам більше побачиш. Тепер мій бойовий командир випив без черкування. Я наслідував його приклад, зажував половинкою картоплини, тоді запитав. Відомо, хто це зробив? Бандерівці, розвів руками Калязін. Тут усі лиха від бандерівців. Чого вони лютують? Я щось чув по радіо. Знов ти про своє радіо, роздратовано відмахнувся начальник, мов від набридливої мухи. Лютують, бо бандити. Від безсилої люті, як люблять писати різні там майстри художнього слова. Тільки лють у них, Михайле, аж ніяк не безсила. Я ж у цих краях давно... Саме тут? На Волинь перевели місяців 8 назад. До того часу виконував різні завдання у Львівській, Тернопільській, Станіславській областях. Скрізь однаково. Тільки, знаєш, тут небезпечніше. Тобто, бо начальник міліції. Можеш не вірити, лейтенанте, але на армійських тут менше полюють. Ну, це ніби мої висновки. Хто зна, у кого тут більше шансів. Усі ми тут, мов на мінному полі. Я нутром відчував. Калязін хоче сказати більше, але стримується. Від цього, а не від міцного волинського самогону, плутаються, стрибають одна через одну його думки. Аби хоч якось спрямувати розмову, я запитав. Чого їм треба? Кому? Стрепенувся Калязін. Стрельнув на мене нерозумілим поглядом та за мить усе зрозумів. А, їм? Не знаю. Жили за Польщі наші кріпаки, у злиднях, голі, босі. Зрозуміло, чому тоді почали терор. З німцями теж трохи повоювали. Тільки про це я тобі не говорив. Відразу застеріг він. Дивись, бо офіційно бандерівці,
Союзники Гітлера. Насправді вони в 41-му несли німчурі хліб, сіль як визволителям, а в 42-му півроку тільки пройшло, у цих самих визволителів стріляли. Хрін їх розбере, цих хохлів. Не знаю чому, а мене від оцієї його останньої фрази тріпонуло. Калязін це помітив і одразу додав. Вибач, ти теж у нас хохол. Тільки ти хохол правильний. Ти за радянську владу, бо розумієш, що вона дає людям. А вони тут проти. Хто відкрито, той по лісах ховається. Хто приховує, по вулицях ходить, вітається з тобою. То невже вороги скрізь? Так і виходить. І чого їх крутить в одному місці? У 39-му, між іншим, коли наші звідси вибили поляків, теж квіти й короваї виносили. Нашим. Здається, все. Товариш Сталін повідомив про історичне об'єднання українських земель, а тутешні потім знову за зброю. Поляки, виходить, погано. Добре. У німцях розчарувалися, бо окупанти. Нехай, тут усе правильно. Але що їм радянська влада поганого зробила? Калязін говорив щиро. І тут я цілком із ним погоджувався, тому мовчав. Машинально взяв із газети шматок сала, поклав на хліб та відкусив від цього бутерброда. Мій жест чимось привабив Калязіна. Зачепився об мою руку поглядом, про щось задумався, тоді різким рухом змів з газетного аркуша, на якому лежала закуска, хлібні крихти, тицьнув пальцем у якусь замітку. «Ось, глянь-но, готовий приклад. У газеті пишуть». Розвернувши аркуш так, щоб замітка, яка впала в око, опинилася просто перед очима, полковник уголос прочитав, тобто пробубонів, калічачи українську. Заможно і культурно зажилі колгоспники. У багатьох є патефони, радіоприймачі, велосипеди, майже всі виписують газети. Художню літературу читають не одиниці, а більшість колгоспників. Зріє інтерес до кінокартин. У колгоспних клубах завжди повно людей. Калязін перевів дух, знову підвів на мене погляд. Це в кожному селі, лейтенанте, у кожному. Чи мали б вони таке за Польщі? Ти знаєш, я з села Рязанської губернії, у мене батьки неписьменні були. Тільки після революції та громадянської, коли по селах пішли вчителі, вони читати навчилися. По складах спочатку, але ж грамота, лейтенанте, це дуже важливо. Чому ось ці грамотні колгоспники з патефонами годують бандерівців уночі? Чому, коли ходиш по хатах, вовками зиркають з-під лоба? Яка влада їм ще такі блага дала? Я вирішив промовчати. Справді, нема про що говорити. Навіть як людина нова в цих краях, ще не знайома із місцевою, як то кажуть, специфікою, я не мав підстав не вірити словам Калязіна. І таки не розумів, чому місцевий люд так затято опирається не лише тим, хто їх гнобить, як польські шляхтичі або німецькі фашисти, а й тим, хто справді звільняє народ від ярма. Тим часом полковник знову повернувся до того, з чого почав. «Може, мені тут, в цій олиці, начальником міліції не місце?» Та я сам написав рапорт. «Прошу в зв'язку з загибеллю призначити...» Ну, так далі. Думаєш, мені самому подобається, що тепер наді мною, як не крути, НКВД? Я мовчки похитав головою. Тоді, правда, НКВД вже не було, точніше було, але називалося не так, перейменували на МГБ. А суть та сама лишилася. Ну і переназвали зовсім недавно. Не тільки ми, військові, а й цивільні ще довго НКВД-кали. Чекісти, коротше кажучи, як були, так і лишилися донині. За всю війну якось обійшлося, жодного разу не мав справи з особістами. Та дуже добре знав, що чинили особові відділи. Один мершавий лейтенантик із НКВД міг поламати життя бойовому офіцерові, старшому за званням, не кажучи вже про рядових бійців-окопників. Тільки тепер мир, а отже, все перемішалося. Це я на прикладі свого Чернігова знав, хоча коли ловиш грабіжників та бандитів, НКВДисти чи МГБісти, як хочеш, словом, вони до оперативно-розшукової жодного стосунку не мають. Скажу,
тепер мені видалося, що Калязін виправдовується. Той, кого тут розстріляли, попередній начальник, мужик був справжній, міцний, колишній танкіст, під Прохорівкою в 43-му горів у танку, витягнув увесь екіпаж. Хтось там і помер на полі, хтось потім, а його наче хто оберігав. Для цього ось випадку виходить. Ненавиджу, суки, вирвалося в Калязіна. Він угатив кулаком по столу, але так само швидко заспокоївся. Знову налив, своє випив відразу, приклав до носа рукав форменого кітеля. Думав, покерую міліцією тимчасово, тепер бачу надовго. Або скільки протягну, він криво посміхнувся. Тому я тебе сюди, можна сказати, виписав. Досвід роботи є, надійні люди мені тут потрібні. З місцевих у міліцію йти нема особливо охочих. Залякали. На кого мені спиратися? На стрибків? А це ще хто? Які стрибки? Помічники міліції. Загони самооборони, якщо хочеш. Насправді вони себе називають яструбками, винищувальні загони чи щось таке. Тільки, він знову криво посміхнувся, це ще питання, хто кого тут винищує. Пацани там по 15-17 років. З цими МГБ легше працювати, бо вони і злидні батьків за Польщі трохи пам'ятають. І, що важливіше, при німцях боялися. Не довоювали, рвуться в бій. А якщо ти стрибок, зброю видають, знову ж таки, очі та вуха МГБ по селах. Але надії на них мало, ходять маленькими зграями. Я навіть чув, де-не-де своїх односельців потрошки трясуть. Це як? А отак. Ось хоч минулого тижня приводять до мене одного, клоповухого, рябого, волосся стирчить у різні боки. Зайшов серед ночі в хату на краю хутора, горілкою смердить, гвинтівку на хазяїна наставляє. Давай, каже, винось сала, картоплі мішок, бо просигналізую уповноваженому, що червоного годуєш. Кого? Є тут один. Пізніше про нього. Ну, а в загальних рисах ти все наче зрозумів, чи не все? Так точно, все, товаришу полковник, відповів за звичкою. Добре, детальніше становище зрозумієш на місці, зорієнтуєшся. І ось наше з тобою, а за великим рахунком, твоє перше завдання. Знову висунувши шухляду столу, Калязін видобув звідти паперовий прямокутник, поклав переді мною. Потому закурив казбек, проводжаючи замисленим поглядом після кожного затягу клубки сизого диму, котрі вилися до стелі під лампочку без абажура та огортали її. Я ж підсунув до себе папірець і зрозумів – це листівка. Її надрукували на машинці. Видно, це друкована копія, навіть лишилися сліди друкарської фарби. З лівого боку було «Воля народам», по центру «Воля людині», у правому куті аркуша «Смерть тиранії». Трохи нижче, по центру, великими буквами розмістилося звернення «Передавайте з рук у руки». І вже потім коротка стаття. Українці! Упродовж 1943, 44, 46 і тепер до осени 47-го року видержала УПА сама, одна в тій нерівній титанічній боротьбі проти всіх величезних сил совєтської армії, совєтської пропаганди та совєтського поліційно-державного апарату. І сьогодні, коли більшовицька пропаганда знову готує ґрунт для святкування так званого звільнення українських земель, вона числить на коротку історичну пам'ять. Бо ми пам'ятаємо спільні відвідини Молотова і Ріббентропа, у Сталіна та Гітлера, спільні наради, спільні розбійницькі плани загарбників, спільні прийняття та обіди, а також спільні фотографії тих розбійників в газетах, де вони усміхнені, обнявшись під руки, мало не цілувалися. Ще більше пам'ятаємо, як у нашого бідного колгоспника видирали останнє зерно більшовицькі комісари на допомогу Гітлеру, як вони віддавали Гітлерові всю нашу нафту і нашу бензину,
щоб він міг краще воювати і поневолювати Європу. Того їхнього союзу, тієї спілки розбійників ми ще довго не забудемо. Тож даремно вони пробують усім іншим закидати співпрацю з німцями. Це ж, власне, вони, совєти, перші колаборанти та спільники Гітлера, перші палії цієї страшної війни. Ми закликаємо українців, не вірте більшовицькій пропаганді, не вірте, що спільники Гітлера можуть звільнити народи. Вони можуть їх тільки поневолювати, як роблять це і з нами, українцями. Також не вірте тим, хто каже, що УПА ненавидить усіх, хто прийшов до нас із Росії. Ми трактуємо тих москалів, які визнають основи нашого національного права як наших сусідів і братів. Але тих москалів, які є шовіністами та імперіалістами, трактуємо як своїх найбільших ворогів, що відібрали нам волю і хочуть перетворити на рабів. Тут використано фрагмент справжньої листівки, поширеної УПА у 1947 році. Далі стояло «Факти терору на землях України», але на цьому друкований аркуш обривався. Побачивши, що сторінка пронумерована, перевернув, глянув із іншого боку чисто. Запитально глянув на Калязіна. «Що?» «Це перша, а ще є, друга, третя». «А ти, я бачу, зачитався?» Калязін, подавшись уперед, висмикнув аркуш у мене з рук, поклав назад у теку. «Взагалі-то, Михайле, їх, цих сторінок, тут 12. І все в такому ж дусі?» Я завмер, добираючи слів. Насправді, я вже не пацаном був 9 років тому. «Ти про що?» «Ну, фотографії в газетах. Товариш Сталін і цей...» «А, ось цього? Середа, я не чув. І слухати не хочу. Зрозумів мене? Пропаганда, брат, вона все перекручує. Ми з тобою...» На слові «ми» Калязін зробив наголос. «Не віримо, бо знаємо, де правда і що влада наша нас не дурить. А тут люди не знають цього. І ще, Михайле, розберися, хто ти тут, а хто я. Тобто, українець ти для тутешніх бандерівців, брат», він розвів руками, «а я москаль-окупант. Агітація?» Калязін трошки замовк, потім повів далі, стишивши голос. «Говорив я тут із начальником політвідділу обласного МГБ. Він авторитетно довів, уся ця пропаганда розробляється в Мюнхені, бо американці ніби мають щось із ОУН. Хто у нас американці? Імперіалісти. Я відчув себе на політінформації. Молоток. Ми з тобою, виходить, для імперіалістів тепер спільний ворог. Але про те хай собі в кабінетах та управах думають. На те вони державна безпека. Наше завдання, як представників органу охорони правопорядку, виявити, хто ці папірці в окрузі розповсюджує. Бо звідки вони приходять, уже відомо напевне. Не інакше червоний. Без нього тут таке не обходиться». Почувши це ім'я вдруге, я запитав уже наполегливіше. «Хто він такий, цей червоний? Це прізвисько або по-нашому кликуха, чи справжнє прізвище за паспортом?» Перш ніж відповісти, Калязін розлив по склянках горілку, спорожнивши нарешті флягу. «Паспорта його, лейтенанта, я не бачив», – почав він, тепер ретельніше добираючи слова. «Але одне знаю напевне. Він не ховається за прізвиськом, або не має, як тут кажуть, псевдо. Звати його Данило, прізвище Червоний. За даними як польської дефензиви, так і НКВД МГБ раніше мав навіть кілька псевдо. Коли поляки його зловили в 37-му, називав себе Туром. До 44-го проходив як Мартин та Дужий. Тепер, як свідчить зібрана МГБ оперативна інформація, він узяв собі псевдо Остап. Але ми й далі зватимемо його Червоним. Дуже гарно його прізвище лягає в оперативну розробку. Я так собі думаю. Ти як, не проти?» «Чого ж?» – я знизав плечима. «Так точно в його псевдах не заплутаєшся. Червоний так червоний». Рука Калязіна знову пірнула в шухляду і вигулькнула з тоненькою картонною течкою. Начальник звільнив від залишків нашої вечері місце,
на застеленому газетою столі і поклав в папку так, щоб мені було зручно дивитися. Тут є дещо на червоного, добуте нашими ще з архівів дефензиви. Захочеш, потім почитаєш, а я у 2 словах тобі розкажу, з ким доведеться мати справу. Розгорнувши теку, я відразу побачив сірий конверт, приклеєний до якогось протоколу, писаного польською. Прочитати написане я не міг, але конверт розгорнув і дістав звідти фотокартку, зроблену на цупкому папері. У правому нижньому кутку стояла дата – листопад 1937 року. Частина 3. Зі знімка на мене дивився хлопець, чи то пак молодик у піджаку, вдягненому на світлу сорочку так, щоб комір лежав трохи поверх піджачного, за модою 10-річної давнини. Навіть з фото помітно, що чоловік старанно голився і взагалі стежив за собою. Він не всміхався, тонкі губи стиснув щільно. Загалом у ньому вгадувалося щось нестримне, шалене, щось таке мужнє, як на порівняно молодий вік. Фото зробили по груди, та навіть так у поставі вгадувалася сила. І не лише фізична сила. Чоловік був худорлявим, та попри це помітно міцним, збитим. Трошки примружені очі, що дивилися прямісінько на мене, підказували. У цю мить чоловік перебуває у стані стиснутої пружини. І якщо вона розтиснеться, краще тому, на кого ця людина має зуб, поруч не стояти. На фронті я зустрічав чимало таких людей. Переважно вони служили у фронтовій розвідці, ходили через лінію фронту і робили вигляд, або й справді не боялися ані чорта, ані грому, ані кулі. Якщо такий чоловік – друг, то про таких у військах говорили, з ним можна йти в розвідку. Коли ж він воює проти тебе, про наслідки не хотілося думати. «Хочеш, почитаєш потім сам», – сказав Калязін. «Коротку довідку можу дати. Народився тут, на Волині. Причому знаєш коли? У листопаді 17-го року, в жовтні за старим стилем. Буквально за день-два після того, як у Ленінграді, тобто Петрограді тоді ще, більшовики скинули буржуїв і проголосили нашу владу. До ОУН влився у віці 18 років, відразу став бойовиком, чинив теракти проти польської влади протягом 36-37 років. Оголошений у розшук як особливо небезпечний терорист-націоналіст. У 37-му, як бачиш, його взяли. Засадили до бригідок. Це тюрма така у Львові. Відсидів там з півроку, потім утік під час слідчого експерименту. Утік? Навіть розуміючи, що полковник розповідає мені про ворога, я не втримався. Втеча з тюрми або полону завжди викликала в мене повагу. Так точно, кивнув Калязін. До осені 39-го був на нелегальному становищі. За різними даними переховувався в Чехії, Німеччині, навіть один час відсиджувався у далеких родичів під Вінницею. На радянській території? І я про це. Але кажу ж тобі, сам я його не допитував, а інформації про той період – 0. Хіба ось папірчики з донесеннями агентури. Він кивнув на папку. Потім, коли сюди прийшли наші, червоним зацікавився НКВД. Знову тероризм? Підпільна підривна діяльність, антирадянська агітація та пропаганда. І чого їм треба? Польській кабалі кінець, Україну їхню. Тут полковник осікся, скоса глянув на мене, швидко виправився. Вашу Україну об'єднали, живіть собі щасливо. Є підозра, що такі, як Данило Червоний, готували ґрунт для вторгнення німців. Он як фашистів тут зустрічали, хлібом-сіллю. Казав же, тут я знову не витримав, кашлянув. Я довідку наводив, товаришу полковник. У нас на Чернігівщині деякі села теж виносили німецьким солдатам хліб та сіль на рушниках. Це, Михайле, означає одне. Ворогів радянської влади всюди вистачає, відрубав Калязін. Не роби загальних висновків. У вас там, у твоєму Чернігові,
Хіба бандерівці? Просто собі люди. У когось влада рідню розкуркулила, у когось родич ворог народу. Товариш Сталін навіть статтю писав про перегини на місцях. Там окремі випадки, товаришу лейтенант. Тут загальні настрої. Добре, він знову закурив. Закінчимо з червоним. Так от, восени 41-го його бачили у Львові. Там націоналісти намагалися проголосити свою державу. Тільки Гітлер не дав. Потім і 42-го Данило Червоний знову береться за зброю і відтоді з рук її не випускає. Відомості про той період його діяльності отримали тільки тепер, коли у НКВД розкололи його колишніх спільників. Вони ще називають себе побратимами. Калязін відкинувся на спинку стільця і глибоко затягнувся. Націоналісти чинили опір німцям, з якими нібито посварилися. Це було б непогано, але вони так само вступали в збройні конфлікти з нашими партизанськими групами, що діяли тут у лісах та підпорядковувалися тим таки чекістам. Воювали на два фронти, уточнив я? Можна і так сказати. А ще про поляків не забувай. З ними бандерівці теж у контрах. Отже, фактично воювали вони на 3 фронти. Аби я ще знав, за яким чортом вони ось так воювали, фактично проти всіх. Ну, а з осені 42-го Червоний уже офіційно став командиром так званого відділу особливого призначення УПА, так званої Української повстанської армії. Для простоти ті ж бандерівці, Калязін прокашлявся. Цікаво, що влітку 43-го для ліквідації банди Червоного відрядили спеціальний каральний полк СС. Командир, тоді він проходив під псевдодужий, втратив майже всіх людей. Сам потрапив у полон лише тому, що його контузило і не встиг застрелитись, як у них там заведено. Німці відправили його в концтабір, але дорогою Червоний втік. Знову втік? Це мені, чесно кажучи, вже подобалось. Своїм відчуттям я мав просте пояснення. Коли хочеш перемогти ворога, поважай його. Не сидиться йому, кивнув Калязін. Знайшов своїх і з осені 43-го не дає нікому спокою. Бачте, жодна влада їх, жовтий від тютюну палець полковника тицьнув на листівку, не влаштовує. Специфіка діяльності Червоного. Він має летючу групу, по-їхньому кажучи, боївку. Кількість залежить від обставин. Тобто може зібрати довкола себе до 500 бійців, а може обійтися десятком. На даний момент, за оперативними даними, саме боївка Остапа, тобто Данила Червоного, контролює територію прилеглу до Олики, Ківерців, Луцька. Між іншим, ще така обставина. Він не місцевий, тут його мало хто знає в обличчя і може впізнати. Тим не менше, він для тутешнього населення герой. Так навіть краще. Знаєш, ніби є така собі людина з легенди. Мають його так. Він знову помовчав. Ну, завтра, значить, покажу тобі все це на карті. З місцевістю ознайомишся у процесі. Бо наше з тобою завдання на найближчі дні – ось ці прокламації. Я відсунув теку з матеріалами на Червоного, знову взяв листівку. Що з ними треба робити? Вже нічого, Калязін розвів руками. Основна, я б сказав, бойова задача бандерівців, і, зокрема, Червоного – збройний опір становленню радянської влади. Але сутички відбуваються переважно між бандитами та частинами НКВД, армійськими підрозділами, місцевими групами самооборони. Тут ми, як міліція, навряд чи зможемо діяти ефективно. Та й не треба. Це я тобі кажу. НКВДисти завжди напоготові. Наше завдання – виявляти можливі контакти місцевого населення з бандерівцями. Бо, крім того, що стріляють наших, вони ще й ведуть потужну агітаційну роботу. Залякують тих, хто хоче вступати до колгоспів, тероризують керівництво сільських та селищних рад, фактично забороняють місцевим їхати працювати на Донбас. А там тепер дуже потрібні робочі руки, бо промисловість відбудовується. Погрожують спеціалістам, котрих переводять на роботу сюди. Особливо страждають агітатори, але це зрозуміло. І ще вчителі.
А вчителі чим не догодили? У них це називається совєтизацією, промовив Калязін. Розумієш? Я теж не дуже. Як би це точніше? Ну, впровадження в життя наших радянських цінностей, політики партії, уряду – таке все. А ще атеїзм, у ширшому значенні антирелігійне виховання. Тут їх, бач, учили Богу молитися, а тепер вчителі кажуть – не будьте, мовляв, рабами Божими. Звісно, уроки російської мови їм не подобаються, взагалі викладання російською. Де ж їм інакших узяти, коли вчителі наші, з Росії? Він знову помовчав. І ще один момент. Не знаю, як сказати, тобі це може в роботі знадобиться. Що саме? Розумієш, не всі вчителі, деякі, навіть не деякі, багато хто, але не всі гамузом. Словом, співпрацюють із органами, так це назвемо. Міліція, чекісти, без різниці. Але без цього, вибач, ніяк. Все ж таки вчителі, інтелігенція. До чого тут? До того. Мислездатні люди, опора влади, очі та вуха, спостерігають, слухають, висновки роблять. Так, усе, годі про це. Поки що в загальних рисах усе зрозуміло. Так точно, товаришу полковник. Ну, значить, молодця. Швидко розберешся в суті, якщо не вб'ють раніше. Тоді я не второпав, жартував мій командир чи говорив серйозно. Ми зустрілися після довгої розлуки, трошки випили, і все сприймалося інакше, як звичайна розмова між давніми друзями, попри різницю у віці та різну кількість зірочок на погонах. Я навіть уявити собі не міг, як близько він був до істини і що незабаром втраплю в ситуацію, де моє життя важитиме менше, ніж на фронті, коли женеш полуторку під кулями та мінами. Отже, підсумував Калязін, невеличку партію таких от листівок, а конкретно 28 штук, ми вилучили під час обшуку в одного місцевого жителя. Його потрусили в МГБ, і він зізнався. Отримав ці листівки від мешканця села Журавки, це кілометрів за 7 від Олики. За його словами, чоловік підійшов до нього на місцевому базарі, передав пакунок і сказав роздати всім письменним. Про те, що дядько прийшов із Журавки, дізнався знову ж таки з його слів випадково. Каже, патруль на базарі саме перевіряв документи, той чоловік говорив із патрульними, а затриманий чув. Але, по-перше, документи могли бути фальшиві, а по-друге, до Журавської сільради приписані ще кілька довколишніх сіл та хуторів, бо там організована сільськогосподарська артіль імені товариша Кагановича. І наше з тобою завдання – по можливості виявити, хто розповсюджує листівки серед селян. Адже насправді слід із лісу веде, тобто від того самого червоного. Виявимо, якщо в них кругова порука, а ти не думай про це. Завдання таке – разом із дільничним обійти хату за хатою, двір за двором, всюди показувати листівки, ставити стандартні запитання. Що це дасть у перспективі, поки не знаю. Але треба дати зрозуміти бандитам та їхнім допомагачам. Не вони все контролюють з лісів, а ми, радянська влада, на місцях. Хтось обов'язково видасть себе. І тут уже агентура триматиме вуха вгору. Наші теж роботу ведуть із населенням, будь здоров. Майор Доброхотов Лев Наумович свою справу знає. Це хто такий? Начальник управління МГБ у Волинській області. Тільки навряд чи ти з ним зустрінешся. Та й не треба тобі, Михайле. Ну, по ходу п'єси завтра сам утягнешся. Зі мною поїдеш. Нам людей саме для таких заходів не вистачає. Поки ходімо спати. Частина 4. Мій перший ранок на новому місці служби виявився не по-осінньому теплим. Ніби не відбувалося тут у цих краях, залитих мирним вересневим сонцем, нічого з того, про що вчора до глупої ночі розповідав Калязін. Ночував я тут, у міліцейській управі, у кабінеті начальника міліції, на вузькому шкіряному дивані з високою прямокутною спинкою. Калязін обіцяв, що протягом доби поставить мене на квартиру,
але я не надто переживав із цього приводу. Речей, чемодан та фронтовий сидір, ніхто ніде не чекає, а дах над головою служива людина завжди собі знайде. Полковник уже чекав на мене біля Вілліса. За кермом сидів хлопчина в солдатській гімнастерці, який, побачивши мене, вистрибнув з машини, виструнчився і козирнув. Я відповів, кинувши руку до кашкета, а сам відчув нестримне бажання сісти на його місце. Так скучив за кермом. Калязін курив біля машини. Він потиснув мені руку і запитав по-діловому, ніби не було вчора ніяких відвертих розмов. «Нормально спав?» «Навіть виспався, товаришу полковник». «Це добре. Не надійся, що далі зможеш висипатися». Він усміхнувся краєчком губ, глянув на годинник. «Ну, і де цей поц, мать його за ногу?» «Який поц?» Я не зрозумів, кого це полковник Калязін аж ніяк не одесит, так обзиває. «Чому поц?» Калязін здивовано глипнув на мене, швидко все зрозумів і реготнув. «Отак, ти бач, а мені на думку не спадали такі аналогії. Тут місцеві бюрократи придумали таку скорочену назву начальству з області. Представник обласного центру, він же поц. І я тобі скажу, цей Сичевський справді поц рідкісний, але без нього не можна, бо листівка як-не-як політична диверсія. Ось і присилають людину з обкому». Представник обласного центру Казимир Сичевський, товстий, лисий коротун в окулярах, який на додачу до всього ще й гаркавив та пітнів, таки нагодився за 15 хвилин. По черзі тицнув кожному, крім солдата за кермом, м'яку пухкеньку правицю, пересів у машину Калязіна, і ми нарешті рушили. Спочатку начальство про щось мляво перемовлялося, та скоро Сичевський із Калязіним за обопільною і, мабуть, давньою згодою вирішили – формальності залагоджені і далі без особливої потреби говорити їм нема про що. Так мовчки дісталися до Журавки, де вже чекали голова сільради, парторг, ще кілька чоловіків, напевно, так само представники місцевого начальства і міліціонери в формі. Ще біля входу до сільради, у дворі, мій погляд зачепився за два німецьких трофейних мотоцикли з колясками, справжні БМВ. Знаючи, що дільничним на місцях тепер видають німецькі трофеї, щоб вони могли пересуватися від села до села, я визначив для себе колег як сільських дільничних і щиро пошкодував, що я не на їхньому місці. Кому-кому, а мені Калязін, напевне, видряпав би такого залізного коня. Про що тоді говорили, вже не згадаю, але ті розмови не важливі для моєї історії, бо жодним чином не вплинули на неї. Згадки варте тільки те, що там я познайомився з молодшим лейтенантом Василем Задурою, дільничним уповноваженим із Ямок, сусіднього села, яке входило до Журавської ради і, відповідно, теж перебувало у сфері наших інтересів. Задура відразу мені сподобався. До того ж виявилося, ми воювали майже поруч. Слово за слово домовилися під вечір добре посидіти в нього в хаті. Правда, тут не до діла втрутився Сичевський, чим зайвий раз підтвердив, що він не тільки казенна персона, представник обласного центру, а таки справжній поц. Розкричався при всіх, мовляв, міліціонери постійно п'яні, не контролюють ситуацію на місцях, тому й з'являються листівки злочинного націоналістичного змісту. І тут дільничний Вася Задура вмить довів, що я в ньому та його людських якостях не помилився. Не чекаючи, поки начальник міліції відреагує на цю тираду, навіть десь підсвідомо розуміючи, Калязін не дуже й хоче демонструвати правильну з огляду обкому партії реакцію, він дослухав жирного Сичевського до кінця, а тоді спокійно, дивлячись навіть не на нього, а кудись йому через плече за вікно, промовив, хоча й досить голосно. «Заткав би ти халяву, щуряка тиловий!» Так і сказав, як ляпас відважив по пухких щоках, дзвінкий і пекучий. Причому не в морду засандалив. Саме ляпас, і навіть не долонею,
а такою, знаєте, тонкою лайковою рукавицею, як у царських офіцерів. У кіно я бачив. Сичевський здригнувся, потім стрепенувся, підскочив, мов півень, що здуру застрибнув на розпечену плиту, витягнув, як міг, коротку шию, закрутив нею, шукаючи свідків негідного вчинку міліціонера і підтримки. Та, видно, не дуже тут люблять або всіх представників обласних центрів, або саме цього гладуна, бо присутні усі разом відвернулися, раптово переключивши увагу на якісь свої, поза сумнівом, нагальні справи. «Ви що собі дозволяєте?» – тим не менше вискнув Сичевський, і відразу ж повернувся з цією жирною тушею до Калязіна. «Товаришу Калязін, як себе поводять ваші підлеглі?» «Мої підлеглі, товаришу Сичевський, бандитів ловлять», – холодно відповів начальник міліції. «І діло своє між іншим добре знають». «Але хіба ви не чули? Не робіть вигляд, що нічого не відбулося, товаришу Калязін. Майте на увазі, я складу рапорт і про вашу злочинну бездіяльність та потурання антирадянським вихваткам теж». «Ось це не вийде», – Калязін далі поводив себе досить стримано. «У радянської влади тут ворог один – українські буржуазні-націоналісти, з якими ведеться активна боротьба. Ви мене, русака, на якому проби ніде ставите, хочете записати у бандерівці?» «Дільничний уповноважений назвав мене. Ви самі чули, як назвав», – гнув своє Сичевський. «А ви що, служили на фронті, товаришу представник обласного центру?» – посунув на нього Калязін, і мені здалося, Сичевський став якось менший на зріст. Навіть здувся трошки під поглядом полковника. «Можете писати доповідні, папір у нас не таке терпів. А я напишу, що ви своїми непрофесійними діями перешкоджали боротьбі радянських міліціонерів з українськими буржуазними націоналістами. То як, поборемося, чий папірчик сильніший?» Не чекаючи відповіді, Калязін жестом звелів Задурі йти за ним, залишив кабінет голови. І я пішов за ними, однаково мені тут не було чого робити. На вулиці полковник видобув із кишені галіфе пачку казбеку, дав нам закурити, затягнувся сам, а тоді промовив, дивлячись так само, як дільничний Задура, кудись пов оточуючих. «Я тебе розумію, Васю, тільки сука він. Я про Сичевського. Ось щойно зрозумів, яку ідею підкинув. Тепер будь готовий, що будеш у нього рано чи пізно допомагачем бандерівців і особистим другом чи не самого Остапа. Ти ж місцевий, правильно?» «Тутешній, із сусіднього району», – відповів Задура. «У Червону армію добровольцем пішов. Ну ось, а ти вже скоро рік як дільничний тут, а бандерівці тебе не вбили. Чим не привід для такого ось Сичевського написати, що до лав Червоної армії ти записався, виконуючи завдання головного проводу ОУН? Дивись, із вогнем граєшся. Чи вперше, не таких бачив?» «Таких, як Сичевський, ще не бачив. Добре, мужики, журавку є кому відпрацьовувати. Дуй, Задура, на свою ділянку, ось даю тобі середу в підмогу». Він якось хвилину подумав, ніби зважуючи за та проти, тоді сказав: «Ну, його к хрінам, разом поїдемо. Поц за нами не попреться, хай сільрада з ними не валандається. Заразом перевірю оперативний стан на місцях. То як, Васю, запрошуєш до ямок?» Звичайно, Задура запрошував начальство, а я навіть і не сумнівався, що Калязін поїхав із нами, аби триматися подалі від жирного Сичевського. На фронті схожі ситуації сотні разів виникали. Припреться з тилу якийсь гладкий штабіст, особливо якщо він ще й політпрацівник, бойовому офіцерові з такими заводитися собі дорожче. Краще або мовчати і слухати, або якщо втомився слухати і набридло мовчати, знайти собі важливі справи, залишити штабних із начальством. І ще, я тут повторюся, мене страшенно бісили особісти. Прищавий лейтенантик із особливого відділу НКВД запросто міг зіпсувати життя будь-якому командиру. Хай хоч у того бойові заслуги, поранення, подяки та нагороди. Словом, не злякався Калязін цього жирного представника обласного центру, за себе хвилювався, за свою нестриманість. Стукане Сичевський куди треба, все, змінять мені начальника міліції. А в таких умовах треба ще бандерівських недобитків ловити.
Ми збиралися їхати, коли трапилася ще одна невеличка пригода, яка невдовзі переверне все моє тодішнє життя. Тільки я про це ще не знав, просто звернув увагу на молоду жінку, зовсім ще дівчинку, в легенькому сірому пальті з опущеним коміром і так само сіренькому під колір пальта береті. На ногах в неї взуті зовсім не жіночого крою кірзові чоботи, але тут я нічого іншого не чекав. Навіть у містах тоді складно зустріти восени жінку в черевичках або туфлях на високих підборах. Поки ми були зайняті своїми справами та розмовами, вона тихенько стояла біля входу до будинку сільради, чогось терпляче чекала і, ніби відчувши, що мій погляд зачепився за неї, теж глянула на мене. Навіть ступила кілька кроків уперед. Тепер нас розділяли з десяток метрів, але навіть із цієї відстані я побачив, які величезні в неї очі. Нічого більше не існувало навкруги, тільки ці очиська, круглі та глибокі. Вони, мов магнітом, притягували мене до цієї дівчини. І закортіло мені раптом пірнути в цю безодню, бо ніколи не бачив нічого подібного. Очі, правильні риси обличчя, ямочка на підборідді, ще коса, товстезна, руса, акуратно заплетена, з багрово-червоною стрічкою. Вона вибивалася з-під краю берета. Дівчина легеньким рухом перекинула її через плече, і коса впала на груди, опуклість яких не приховувало навіть погано скроєне, як я тепер тільки помітив, перешите з жіночої шинелі пальто. Коли ж вона заговорила, невідривно дивлячись на мене своїми очиськами, у голосі я почув легеньку хрипуватість. Або це від природи, або курить багато, або застуджена. Всяке може бути. «Здрастуйте, товаришу», – сказала вона російською, і слух різонула надто правильна дзвінка поставлена вимова. «Мені до вас сказали підійти». «До мене?» – я навіть ткнув пальцем у груди для впевненості. «Це ж ви їдете до ямок?» «Ми», – погодився я. «Чим можу допомогти?» «То мені ж до ямок і треба. Дуже-дуже терміново». Тепер вона зачастила, у голосі з'явилися благальні нотки. «Там діти в школі чекають». «У ямках?» – перепитав я, відчувши себе чомусь повним дурнем. У ямках», – дівчина закивала. «Я тут із самого ранку, наш селищний голова дров на школу не виписує, киває на це начальство». І вона кивнула в бік сільради. «Директор наш мені каже, ви, Єлизавето Олексіївно, мерзнете, ви й вибивайте дрова. Можна подумати, тільки я мерзну, а діти ж їхні хіба ні? Донька директора, між іншим, теж до школи ходить, менша. Старша вже поїхала вчитись у Луцьк». «Неподобство», – кивнув я, аби якось підтримати розмову. «То ви, Єлизавето Олексіївно?» «Ой, та що ви, просто Ліза». «Мене Михайлом звати». Я мимоволі виструнчився швидше з піжонства, а не тому, що хотів показати себе таким собі служакою. «Лейтенант Михайло Середа. Від вчорашнього дня служу тут, у міліції, у районній». «Дуже приємно». І ця відповідь видалася мені не виявом вічливості. Дівчині справді було приємно познайомитися з новою людиною. «То ви, Лізо, вчителька? Який предмет?» «Російська мова», – через коротку паузу додала для чогось. «І література». Зрозуміло тепер, чому вона так красиво говорить. Навчена. «Після університету відразу», – говорила тим часом Ліза, ніби звітуючи мені. «Московський університет, філологічний. Коли університет повернувся з евакуації з Ашхабада, відразу на другий курс пішла». «На другий?» Насправді це мені ні про що не говорило, та я зіграв здивування, аби продовжити розмову. «Ага, навіть самій тепер згадати не страшно, дивно якось. Тато – професор, дома книжок купа, сама вчилася, пройшла програму першого курсу, працювала на заводі, на оборонному і вчилася». І одразу, ніби щось згадавши, додала. «Я москвичка, за розподілом. Хоча я сама була не проти, ви не думайте. Мама в евакуації померла, тато в 41-му пішов ополченцем, коли німці підходили до Москви. Його бомбою прямо в окопі». Ліза говорила про це спокійно, видно, що вже давно пережила всі втрати і навчилася жити далі. Тут житло обіцяли окреме, але поки на квартиру поставили.
Люди тут нічого, хороші, залякані тільки, на всіх дивляться, мов на ворогів. Але ж дітей вчити треба, як вони не розуміють. Може, вчителька Ліза ще щось розказала б, та підійшов, порипуючи начищеними до блиску хромами чоботами Калязін. Зараз поїдемо, Михайле. Ось, товаришу полковник, вчителька російської мови з Ямок, Єлизавета, Ліза її звати, проситься підкинути до робочого місця. І чомусь додав. Урок у неї. Урок – це добре, промовив Калязін. Учителька ще краще. Російська мова взагалі прекрасна. Радянська влада тут лейтенанти назавжди. А російська мова – мова міжнаціонального спілкування і радянської влади. Товариш Сталін говорив, не чув? Чув, збрехав я. Обов'язково чув. То сідайте, Лізо, у ту машину, полковник показав на наш Вілліс, бо вже рушаємо, час не терпить. Радісно кивнувши, дівчина порухом плечей перекинула косу за спину, і тільки тепер я звернув увагу на старенький, потертий, але досить ще представницького вигляду портфель, який Ліза стискала в худенькій правиці. Знову перехопивши мій погляд, вона коротко пояснила. Таких тепер не роблять. Від тата лишився. Професорський. Пам'ять. Частина 5. Той день проминув швидко. Нема про що особливо згадати. По дорозі ми з Лізою говорили про якісь неважливі речі, вона ввічливо підтримувала розмову, та й годі. До Ямок від Журавки кілометрів 10, не більше. Ми висадили вчительку біля школи, вона махнула рукою на прощання, подякувала і пообіцяла. Ми ще зустрінемося. Аби ж я тільки знав тоді, за яких обставин станеться ця наша зустріч. Побачивши, що дільничний привіз із собою ще кількох людей у формі, один із яких до всього начальник районної міліції, селищний голова, плюгавенький дядько Назар Пилипчук, який постійно вставляв де треба й не треба фразу «пане товаришу», спочатку помітно перелякався, а потім просто на наших очах заспокоївся, випнув мершаві груди колесом, обсмикнув на собі піджак. Близько години Калязін проводив бесіду з ним і з нагально скликаним селищним активом, а потім голова особисто пройшовся з нами від хати до хати. Ось тільки користі від цього не було. Місцеві люди переважно або зиркали на нас під лоба, відповідаючи короткими рубаними фразами, зводячи все до «не знаю», «не бачив», «не чув», «не читав», або навпаки, зустрічали, розкривши обійми, намагалися посадити панів начальників за стіл. Тільки кого-кого, а мене точно не обдуриш. Губи всміхаються, руки метуть на стіл полумиски та чарки, а очі геть без усміху. Насторожені, чіпкі, відразу видно – показна гостинність, а за нею ховаються і страх, і ненависть. Завдяки Пилипчукові ми в кількох хатах все ж таки дозволили собі трохи присісти. Він ще дорогою пояснив, сам знає, де точно можна, де до представників влади справді ставляться нормально і де таке ставлення варто закріпити. Урятували фронтовий гард та певний оперативний досвід. До кінця дня вдалося і почастуватися кілька разів, і налагодити певні контакти з тими, кого Пилипчук вважав перевіреними та надійними, і при цьому не дозволити собі зайвого. До того ж Василь Задура запросив до себе, і, як попередив, жінка вже поралася біля печі. Не зайти – образа смертельна, то чого б не зайти, раз мужик хороший. Єдине, що лишалося – зрозуміти, чи повернемося назад до Олики проти ночі. Тут сам Калязін ухвалив рішення – залишаємося ночувати. Тільки у Задури нема де, бо хата невелика, дітей двоє, стара мати. Утім, і це питання селищний голова взявся вирішити. Солдата-водія покладе спати до себе. Там у дворі можна було залишити і Вілліс, а нас із паном товаришем, полковником, прилаштував на нічліг до вдови, чия хата стояла майже на краю Ямок. Полковник ще напівжартома запитав, чи не пустять люди поголос про вдову, в якої ночує двоє москалів, на що Пилипчук так само напівжартома відповів. Так у неї місця багато, в неї часто гості ночують, поголос давно вже йде.
тому чуткою більше, пліткою менше. У дільничного посиділи добре. На той час Калязін навіть дозволив собі та іншим забути, що він, товариш полковник, цю його манеру я ще з фронту пам'ятаю. Спочатку селищний голова, без якого вечеря не обійшлася, намагався в нашу розмову вставити свої 5 копійок. Потім зрозумів, краще тихенько сидіти і озиватися, коли просять. Бо нема про що говорити плюгавому плоскостопому дядькові, котрий у 41-му втік із рідного села разом із Червоною армією, а повернувся за нею в 44-му, весь цей час просидівши через свої болячки, справжні чи вигадані, то вже на совісті лікарів, по тилах. І сиділи б ми ще, бо давно так не вечерялося в гарній компанії, та сам Калязін, глянувши на годинника, сказав: «Усе, мужики, завтра підйом ранній, ще не всю роботу тут у ямках провели, треба ще зібрати селищний актив та вставити все, що ще не вставлено». Від цієї обіцянки Пилипчук якось скоцюрбився. Видно, не дуже йому подобалося, коли приїжджали з району та вставляли все, що треба туди, куди слід. Та нічого не поробиш, така його доля. Коли розходилися, не втримався я, обійнявся з Василем Задурою. Так уже мені сподобався цей мужик, фронтовик, який не боїться косих поглядів, вбирається в білісейську форму, служить Радянському Союзу і, як може, охороняє односельців від лісових бандитів. На відміну від них, дільничний не ховався, і, як мені здалося, нікого особливо не боявся. Мовляв, я в себе вдома, у своїй хаті, а вони хай як хочуть. Домовилися, що прийдемо снідати. Задура навіть сам викликався проводити нас до вдови Килини, аби попередити її. Гостям дорогим на ранок лише молока, а снідати для них уже готується. На це Калязін відповів: сам проконтролює. Теж обійняв дільничого, правда не так міцно, як я, пам'ятав про субординацію навіть у такому стані. А вже за годину, коли вдова поклала нам на підлозі 2 великі перини, 2 подушки та вибиті ковдри і залишила відпочивати, я переконався. Мій колишній командир і теперішній начальник багато про що пам'ятає. Бо щойно я задрімав, віддавши тіло подушці з периною, як мене розбудив поштовх у бік. Спав я в одязі, зняв лише портупею та чоботи, а пістолет поклав поряд, тому й вхопив його, ще не продерши очей. Хотів запитати, що сталося, та раптом шорстка долоня затулила мені рота. У ніс вдарив запах тютюну, змішаного з потом, а просто у вухо я почув шепіт. «Тихо! Мовчи! Ні звуку! Роби, як я!» Відразу впізнавши голос Калязіна, я не розумів, що відбувається. Та звичний до виконання наказів, у тьмі кромішній намотав унучі, взяв чоботи і приладнав портупею. Схоже, полковник поряд робив те саме. «Тихо!» – повторив він із темряви. «Обережно рушай за мною!» Його тінь ковзнула до вікна. Я посунув за ним, та мене зупинив шепіт. «Постіль!» У першу мить не зрозумів, до чого тут постіль, та потім второпав. Рвучко розвернувся, швидко розправив свою ковдру так, наче під нею хтось лежить, і знову повернувся до вікна. Калязін обережно прочинив його, вужем виповз назовні, обійшов хату кругом і порачкував через двір до копиці сіна під дерев'яним дашком, що тримався на 4 міцних жердинах. Я порачкував слідом, аж от Калязін підхопив легеньку драбину біля копиці, обійшов стіжок з тилу, приставив драбину, спритно заліз нагору під дах. Мить, і я вже був біля нього. «Скинь!» – почув я новий наказ. І, зрозумівши, про що мова, зіштовхнув ногою драбину на землю. Тільки тепер, примостившись біля Калязіна та чуючи його важке, змішане з духом випитого самогону дихання, запитав: «Що сталося? А ти хочеш, щоб щось сталося?» З нотками роздратування в голосі перепитав полковник. «Усе село знає, хто в цій хаті ночує. Хочеш жити, ніколи не спи в тутешніх хатах, особливо, якщо господаря не знаєш». «Усе так серйозно? А ти як думав? Розслабився зовсім, бачу», – просичав із темряви Калязін.
Так от, лейтенанте, тепер 0:20. 3 години тобі на сон. Потім мене зміниш на 3 години. Завдання зрозумів? Так точно, прошепотів я у відповідь. Уклавшись під дашком на копиці, я закопався в духмяне сіно глибше. Тільки сон зовсім пропав, але я взнаки не давав. Вмостився так зручно, як тільки міг, заплющив очі, стиснув у руці пістолет, поставивши його на запобіжник, і сам, того не помітивши, задрімав. Я швидко прокинувся від обережного доторку Калязіна. Стояла ніч, тільки тепер її тривожну тишу порушував новий звук – шелест дощових крапель по дерев'яному дашку над нашими головами. Полковник нічого не сказав, просто простягнув мені свій командирський годинник, вмостився зручніше і скоро заснув, навіть тихенько підхропував. Я ж, влігшись на живіт, заступив, можна сказати, на варту, не даючи заколисати себе дощикові та насторожено вдивляючись у темряву. Під ранок, коли на обрії поволі сіріло, підступний сон зморив мене на кілька хвилин, бо, почувши якісь нові звуки, я відразу стрепенувся і зрозумів. Задрімав на варті. За інших обставин трибунал, вважай, заробив. Звуки чулися від хати вдови Кілини, і тепер я чітко вирізняв чоловічі голоси. Штурхнувши ліктем Калязіна, я скинув великим пальцем запобіжника, виставив пістолетне дуло перед собою й обережно виткнувся з копиці. Поруч напружено дихав полковник. З нашої позиції було добре видно стіну хати та вікно в ту кімнату, де замкнулася від нас господиня. Як от із-за рогу, крадучись, вийшли один за одним двоє чоловіків. Світанок тільки-тільки вступав у свої права, шурхотів дощ, на дворі сіріло, і постаті несподіваних гостей було добре видно, проте розгледіти ще складно. Єдине, що я зміг роздивитися чітко – кітелі, схожі на польську чи німецьку військову форму, гостроверхий кашкет на голові в одного, звичайний картуз на іншому, чоботи з високими халявами, в які заправлені холоші штанів та автомати в руках. Той, що йшов першим, зробив товаришеві якийсь знак. Другий бандерівець, а в тому, що це були вони, я не мав жодного сумніву, розвернувся всім корпусом у бік копиці, взяв автомат на переваги, і ми з Калязіним, не змовляючись, відсунулися далі, зариваючись у сіно ще глибше. Почувся легенький, проте наполегливий стукіт у скло. Я нашорошив вуха, намагаючись почути, про що вранішні гості говорять із господинею, яка, поза сумнівом, відчинила їм. Зі свого місця ми навряд чи почули бодай уривки розмови, а за шумом дощу, що створював додаткову перешкоду, і поготів. Готуючись до будь-чого, я міцніше, до болю в пальцях, стиснув руків'я пістолета. Час спливав повільно, і працював він не на нас, бо поволі світало, та й дощ ущухав. Якщо їх двоє, прикидав я подумки, ми з Калязіним зможемо прийняти бій, бо сили рівні. Тільки, напевне, ці двійко – лише розвідка, і десь поруч, неподалік від крайніх хат, на узліссі залягли ще з десяток бійців. Далі думки закручувалися вихором. Залишалося тільки лежати, зарившись у сіно та чекати, як поведе себе ворог. Тим часом дощ припинився, стало зовсім тихо, і в цій передсвітанковій тиші до нас чітко долинули голоси. Куди ці москалі могли з хати подітися? Загнув ти, друже Мирон. Треба знати наперед, коли вони звідти вибралися. Вдова, каже, нічого не чула. Думаєш, бреше? Для чого їй брехати? У неї москалі чоловіка розстріляли. Бач, друже лютий, вони нас таки бояться, тікають, ховаються, все тихцем. Може, пошукаємо? Далеко не могли втекти, друже Мирон. Раз виповзли з хати серед ночі досвідчені сучі сини. Чув? Вдова казала, велике цебе до неї голова спати привів, наче сам начальник міліції з Олики. Не може бути. Чому? А щоб так пощастило, не може бути. Де ж пощастило? Втекла ж москальня. Та отож, начальник міліції не кожен раз сам до рук прийде.
Аби ж знати. І я про це. Ось тому й пощастило, тільки не нам, йому. Слухай. Пауза, яку витримав той, кого назвали Лютим, тривала страшенно довго. А що, як вони он там, у копиці ночують? Після цих слів я затамував дух. Не дихав і Калязін. Якщо вони підуть перевіряти, стріляти треба першими. Тільки тепер я второпав всю хибність ситуації. Ми, представники влади, працівники міліції, вночі тікаємо з теплої хати на сіно, а потім змушені, мов ті миші, ховатися від бандитів, які поза законом. Так чия ж тут влада і хто тут закон? Але висновки, яких у офіцера міліції з'являтися не повинно, зупинив голос того, кого називали Мироном. Нема їх там, друже лютий, бігме нема. Чого це так? Дощ вночі падав, ось тільки перестав, сам хіба не бачив? То хай собі дощ, пощо він нам? А якби москалі пхалися до тієї копиці, на землі б наслідили. Бач, волого і мокро, слідів не можна не лишити. Ніколи не вірив я в Бога, ні тоді, ні потім, особливо після того, з чим довелося зіткнутися незабаром, і що затягнуло найближчими тижнями у вир трагічних та непередбачуваних подій. Може, дурницю скажу, тільки нема Бога після того, що довелося мені побачити на власні очі. Якби був, не допустив би. Але тоді, в копиці сіна, була коротка мить, коли я в Бога таки повірив, навіть помолився йому, як умів. Господи, промовляв я про себе, дякую тобі за те, що послав уночі той рятівний дощ. І саме тоді, коли ми вже заховалися від чужого ока, знищив дощ усі наші сліди на землі. Твоя правда, почулося нарешті. Видно, дуже злякалися, далеко забігли. Нічого, ми на своїй землі, нікуди вони від людського гніву не дінуться. Гайда, друже Мирон, зовсім видно вже, Остап нервує, напевне. У тиші почулися їхні кроки по вологій землі. Звуки віддалялися, дуже скоро зникли зовсім, і тоді ми з Калязіним, не змовляючись, спустилися зі стогу. Не поспішали спинатися на рівні ноги, посиділи, перевели дух. Тоді полковник сплюнув і просичав крізь зуби. Отже ж, суки, а ти кажеш, Мишко. Нічого, ясна річ, я не казав, зате остаточно зрозумів, які тут умови і на кого треба розраховувати. Вірніше, на кого не треба опиратися. Місцеве населення ці завжди в спину вдарять. Ненависть до радянської влади та її законів чорна та люта. І довго, ой довго треба ще працювати, аж поки... За ними? Коротко запитав у Калязіна, підводячись. Куди в чорта за ними? Вдова нас тепер цікавить. Полковник теж підвівся. Солодка удовиця Кілина. Недарма ми з тобою середа тут залишилися, ой, недарма. От і поставимо їй кілька запитань. Та нічого ми їй не запитали. Не встигли. Раптом почувся гул машини, і за мить до подвір'я підкотив наш Віліс. За кермом сидів солдат, у галіфе та чоботях, зате без гімнастерки, в самій нижній сорочці. На ходу з машини викотився Пилипчук, розтріпаний, переляканий не на жарт. Попервах він нічого не міг сказати, тільки руками махав, викрикуючи «Там, там, там, пане товаришу!» У прорізу прочинених дверей завмерла вдова, у самій сорочці, боса, на плечах хустка. Кинувши на неї недобрий погляд, Калязін ступив крок уперед, наставив на жінку зброю і гаркнув «Сюди! В машину!» «Ось так?» – удова позадкувала. «Кому сказано, з нами поїдеш?» Зброя загрозливо гойднулася в його руці. Все ж таки вдова встигла сунути босі ноги в якійсь чуні, що стояли в сінях, та прихопити з собою куфайку з гвіздка. Вона мовчки пройшла через двір, сіла на заднє сидіння і мовчала весь час, поки ми в супроводі Пилипчука, а той досі не міг нічого толком пояснити, мчали через усе село до подвір'я Васі Задури, бо з уривчастих фраз селищного голови зрозуміли – щось сталося з дільничним або в дільничного. Під'їжджаючи до обійстя, почули голосний грудний надривний жіночий крик. Навіть не крик,
Так виє хвора побита собака. Замить ми побачили дружину Василя. Вона в порваній сорочці, з розпущеним волоссям, сиділа на землі біля криниці журавля й обіймала руками дерев'яний криничний зруб. Біля прочинених дверей на порозі тихо сиділи діти. Ще вчора, менш ніж півдоби тому, такі веселі, а тепер ніби бачили, як раптом ожила одна із найстрашніших казок. Біля двору товклося кілька людей, які вийшли на крик – сусіди. І Калязін, ще не зовсім розуміючи, що ж тут відбулося, рявкнув, щойно машина загальмувала. «Дітей заберіть звідси! Геть дітей!» Його послухались, а він, далі стискаючи пістолет у правиці, перетнув подвір'я. Край жердини журавля, до якого кріпили відро на ланцюжку, був опущений у криницю. Але бляшане цебро валялося серед двору. Недалеко від ведра лежав мертвий пес. Ще вчора він із гавкотом кидався на непроханих гостей, а Василь цитнув на нього, загнавши в буду. Тепер собача голова лежала в калюжі крові. «Сюди, сюди, пане товаришу!» – дріботів Пилипчук, жестами показуючи, треба витягти щось із колодязя, те, що опустили туди замість відра. Перехопивши погляд Калязіна, я запхав пістолет у кобуру, наблизився до криниці, взявся за жердину і потягнув на себе. Вона виявилася несподівано важкою, та я напосів дужче. Під несамовитий жіночий крик та зойки цікавих, котрих чимало набігло за цей час від довколишніх дворів, з криниці виринув дільничний Василь Задура. Висів замість відра, підвішений за ланцюг. З мертвого тіла на мокру землю капала вода. Частина 6. Погано пам'ятаю той день. Не тому, що п'яний був, хоча пом'янули як слід того, хто не встиг стати справжнім другом. Калязін звелів нам із шофером знімати мертвого дільничного з криничної жердини, Пилипчуку та набіглим схарапудженим стрибкам розганяти народ по хатах, а сам по телефону із селищної ради подзвонив до районної НКВДшної управи, і за 1,5 години в ямках стояв взвод, як їх тут називали, червонопогонників. Ми з Калязіним на власні очі бачили бандерівців, чули, як вони говорили про Остапа, тобто про Данила Червоного. Отже, підтвердилося, чиїх то рук справа. Власне, інших версій та припущень після розповіді згорьованої жінки й не було. Коли дружина, тепер уже вдова вбитого дільничного, прийшла до тями, хоча про яку притомність тут можна говорити, самі ж розумієте, то розказала. Прийшли вночі 3. Точний час не запам'ятала, не дивилися на годинник. Не до того, але дощ саме почався, це точно пам'ятає. Василь не відчинив би просто так, але почув, з гостями біда. Так і сказав жінці перед тим, як відімкнути двері. Потім усе закрутилося, вломилися 3, на вигляд хлопці з лісу. Перший ударив Задуру в обличчя прикладом автомата, але дільничний встояв на ногах. Тоді його вдарили знову. Навалилися 2, били ногами, а 3-й наставив на жінку револьвер. У зброї дружина фронтовика хоч не хоч розбиралася. Наказав сидіти тихо, не кричати, не будити дітей, інакше всім хана. Задура, видно, теж це почув, не кричав, поки били, тільки стогнав та скриготав зубами. Тоді її витягнули на вулицю, жінку потягли за ним. Там, у дворі, стояв гурт озброєних лісовиків. Скільки їх було, перелякана жінка не рахувала. Сказала, подумки попрощалася з Василем, бо ті з лісу пощади не знають до тих, хто служить совітам. Навіть сама молилася, мов перед смертю. Не стрималася, тільки вигукнула «Дітей пожалійте». Тоді той, кого вона визначила як старшого, відповів «Як повиростають та служитимуть москалям, тоді не пожаліємо. А тепер хай знають, за що їхньому батькові винесли вирок». Навіть звелів комусь піднімати малих, хай дивляться,
Та один із тих, хто тримав побитого Василя, промовив: «Буде з них, друже Остап, ми ж не звірі, не москалі, з дітьми не воюємо. І мамку займати не слід. Хто дітям розкаже про батька Юду?» Далі той, кого назвали Остапом, звелів жінці хутко зібрати речі в мішок, всі, які є. Москалів не зле приймала, то своїх так само мусиш. А після того двоє прикрутили Василя за дуру за шию ланцюгом до криничного журавля і повісили в жінки на очах. Тоді скрутили їй руки, запхали кляпа до рота і зґвалтували. Пішли, залишивши її на дворі. Перелякані діти довго сиділи в темній хаті, лише під ранок старший хлопчик насмілився постукати до сусідів. Ті гукнули Пилипчука, що жив неподалік. Собаку, як потім з'ясувалося, не застрелили. Пес загавкав, побачивши чужих, це розбудило задуру. Потім, коли бандерівці товкли його в хаті, один із тих, хто чекав назовні, рубанув собаку по голові сокирою. Стріляти, виходить, вони не ризикували. Взагалі діяли тихо, щоб нікого не переполохати. Мабуть, знали, що в селі ночує начальник міліції. Напевне, хотіли розправитися із ним. Для цього і ходили потім до вдови. Лише завбачливість Калязіна, його обізнаність із місцевими звичаями та дощ врятували нам життя. Саме на дощ я тоді звернув увагу. Зафіксував цю обставину, вірний набутим за 1,5 останніх року навичкам оперативно-розшукової роботи. У зв'язку з убивством дільничного Задури міліції жодних заходів вживати не треба було, адже і без того зрозуміло, чиїх це рук справа і кого треба шукати. Інше питання – де саме шукати Данила Червоного? Вдову Килину просто так, як була, в чунях на босу ногу, нічній полотняній сорочці та куфайці, повезли в район, у розпорядження МГБ, але досвідчений у таких справах Калязін зітхнув: не буде з неї користі для слідства. Зв'язок із Червоним? Так бандерівці вночі, вважай, до кожної другої хати заходять, там їм харчі збирають, бо місцеве населення годує тих, хто називає себе повстанцями. І, як пояснив полковник, людей теж можна зрозуміти. Тих, хто не пускає до себе вояків, за симпатією до більшовиків можуть підпалити. Люди бояться за своє життя, а по автоматнику в кожну хату не поставиш. Загалом, за зв'язок із Остапом, чи то пак Червоним, в окрузі можна гребти людей пачками. Це зайвий клопот для роботи з місцевим населенням, недарма радянська влада направляє на місця агітаторів. Тоді справді користі від затриманої вдови НКВД не буде. До неї прийшли, бо там ночували москалі, ми з Калязіним. Якби селищний голова поклав нас до іншої хати, по нашій душі прийшли б туди. Тому варто краще розібратися, хто саме оперативно повідомив Червоного в лісі про те, що в ямках ночує начальник районної міліції. Але й тут нічого нового для себе Калязін шукати не радив. Очі й вуха у бандерівців є в кожному селі, в кожному місті, на кожному хуторі, і виявити ці зв'язки МГБ та міліція намагаються вже кілька років. Практично відтоді, як наші вибили з Західної України німців, знову встановивши тут свою владу. І кінця краю в цьому не видно. Тож вишукувати зв'язкових, виявляти агентурні мережі, придушувати бандитські кубла – головне завдання всіх підрозділів МГБ. Тоді як показові акції, як це убивство дільничного, основний метод ворога спрямований на залякування населення, отже, це вбивство аж ніяк не стане відправною точкою, з якої можна напевне вийти на слід Данила Червоного. І все ж таки дощ. Під вечір, коли все потроху вляглося і в хаті Задур готувалися до похорону загиблого, я спробував поговорити про це з Калязіним. Правда, в нього голова, як він сам сказав, була забита зовсім іншими справами, тому, напевне, він до діла не простежив хід моїх думок. А мислив я, як мені здавалося, досить просто і логічно. Коли вночі ми перебралися з хати на сіно, полковник сам назвав мені час – 0 годин 20 хвилин.
За 3 години, тобто десь о 3:20, я мусив змінити його на варті. Отже, при бажанні можна вирахувати, коли почався той рятівний для нас дощ. Приблизно о 3 годині ночі. Бандерівці вдерлися в хату дільничного, коли дощ почався або вже йшов, але не перед самим світанком, бо жінка Василя, не зафіксувавши часу, точно пам'ятає, з надвору було ще темно. Сіріти, як я помітив, почало після 4 ранку. Я б навіть сказав, десь навіть о 5 ранку. Ось тоді ті двоє біля хати вдови і з'явилися. Калязін або не розумів, до чого мені ця вся математика, або швидше за все не хотів думати. А мене дуже цікавило, звідки взялася така велика група людей. Вірніше, як вони серед ночі пройшли повз нас, точніше, повз полковника, який саме не спав, бо стояв на чатах. І він, і я прекрасно бачили, куди, в який саме бік пішли ті Мирон та Лютий. А рухалися вони до лісу, в напрямку протилежному центральній частині села, де стояли хати селищного голови Пилипчука та дільничного Заруби. Отже, група озброєних людей пройшла повз нас, і Калязін їх не почув. Я навіть не припускаю, що начальник міліції спав на посту, ба більше, він сам подбав про нашу безпеку після того серйозного застілля. Або червоний зі своїми людьми зайшов до ямок з одного боку, зробив свою справу, а потім, почекавши для чогось зайву годину, залишив село і вийшов до лісу з протилежного краю. До того ж іще й послав 2 своїх вояків до вдови по нашій душі. Усе це нагадувало метушливу біганину, а не організоване та узгоджене пересування добре вишколеної групи так званих повстанців. Ось яким уявляв я собі загін Данила Червоного. Він уже 10 років воює проти всіх зі зброєю в руках та ще й двічі тікав з полону. Але ж я мусив скласти про ворога правильне уявлення, адже тільки так зможу оцінити його, відповідно, власні сили та краще й швидше пристосуватися до нових умов служби. Бо тепер справді зрозумів, той кримінальний бандитизм, із яким я стикався, не має нічого спільного з тим, що твориться тут, зі збройною боротьбою. Злочини коняться не для власного збагачення. Усі дії тут спрямовані проти радянської влади, а отже, тут іде війна, і лінія фронту всюди, куди оком не кинь. Мої міркування про час появи боївки Червоного в селі та й малоймовірний шлях відходу, як і слід було чекати, зовсім не зацікавили Калязіна. Його більше хвилювало те, що з убивством Заруби Ямки залишиться без міліціонера, котрий виконував би обов'язки дільничного. Бо взвод бійців МГБ, присланий сюди під обід, навряд чи затримається тут надовго. Усі оперативні дії, вжиті за наказом їхнього командира, молоденького лейтенанта з червоними чи то від недосипання, чи то від самогону, чи від усього разом очима, звелися до вибіркових допитів та обшуків, які, звісно, не дали жодних результатів. Якщо не вважати результатом конфісковані у 2 хатах продукти, лейтенант заявив, що це приготували для бандерівців, тому якщо їх не вдасться піймати, то хай хоч трошки посидять у своїх криївках голодними. Так я дізнався, криївками називаються підземні бункери, облаштовані та старанно замасковані в лісах. Там ховаються бандерівці. І, як я знову ж таки почув від МГБшного лейтенанта, від недавнього часу керівництво апарату держбезпеки налаштоване на виявлення криївок по довколишніх лісах. «Викуримо, як лисиць, із нірок», – пояснив Червоноокий. Саме тому під вечір Калязін запропонував мені залишитися в Ямках дільничним. Це була саме пропозиція, але знаючи полковника, я прекрасно розумів, він може і наказати, і будь-кому іншому на моєму місці він віддав би відповідний наказ. Але мені, за великим рахунком, і наказ не потрібен, бо я сам збирався посісти місце Василя Задури. Так само добровільно, як недавно Калязін заступив на місце загиблого наглою смертю начальника Олицької міліції.
Дивно якось усе виходило. Погодившись тимчасово до особливого розпорядження виконувати обов'язки начальника міліції, полковник Калязін тримається на цій посаді з березня, і його сприймають як не тимчасового, а справжнього начальника. Отже, відразу погодившись тимчасово заступити на місце Задури, я знав, що затримуюсь тут, у ямках, надовго. Уявіть собі, я пробув тут менше місяця, і за цей час сталося стільки подій, суть яких я, людина з партійним квитком у шухляді, до сьогоднішнього дня відмовляюся розуміти. Частина 7. Солдати простояли в селі 3 доби. Справ для них у цих місцях не бракувало. У Манівцях, що за 20 кілометрів від ямок, трапилася відкрита сутичка бійців МВД із бандерівцями, судячи з усього, зі всюдисущою боївку червоного. Налетіли посеред білого дня. Рота супроводжувала до Луцька вантажівки з місцевими жителями, котрих організовано везли на вокзал, щоб відправити на нове місце проживання. Промисловий Донбас поставав із руїн, і робочих рук катастрофічно не вистачало. Але я вже знав, бандерівці закликали тутешніх селян та городян бойкотувати переселення, називаючи їх примусовими. Бачив я й схожу листівку, тримав у руках, навіть читав. Ну, що можу сказати? Раз люди тут несвідомі й не розуміють, де саме радянській владі потрібні робочі руки, то вони самі винні в тому, що їх перевозять примусово, під конвоєм. Ось вам і вся казочка. Про сутичку в лісі під Манівцями мені коротко переповів по телефону Калязін. Він поїхав раніше, щоб швидше залагодити всі формальності, необхідні для мого вступу на посаду дільничного в ямках. Загиблі є з обох боків. 2 убитих бандерівців упізнали, і є достовірні відомості про те, що вони з боївки Остапа. Власне, Калязін інструктував мене і про поранених. Вони серед нападників, напевне, є. Переховувати їх можуть не в лісі, а по сільських хатах, у підготованих для таких випадків криївках. Я мусив мати це на увазі, адже цілком ймовірно поранених переховуватимуть на підпорядкованій мені території. На той час я вже освоївся на новому місці, отримавши у спадок від покійного Задури той самий німецький мотоцикл БМВ, смотався на ньому до райцентру, забрав свої нехитрі пожитки й оселився поки що в селищній раді, окупувавши шкіряний тапчан у кутку однієї з 2 кімнат, меншої, де сиділи рахівник та бухгалтер. За поляків тут була управа, а німці зробили відділок допоміжної поліції. До будівлі прилягав підвал, де можна було замикати затриманих. Мій попередник теж використовував цей льох як камеру попереднього ув'язнення, але охороняли затриманих стрибки, а Задура жив удома. Селищна рада – то єдине місце, де був телефон, а це мені пасувало якнайкраще. Інша причина, чому я оселився тут – недовіра до місцевих, підірвана ночівлею у вдови Килини. Не хотілося щоразу тікати спати на сіно, і хоч Пилипчук намагався поставити нового пана товариша дільничного комусь на квартиру, я категорично відмовився. Відтоді, як ввірений мені населений пункт Ямки залишив підрозділ МГБ, минуло ще 3 дні. І в пам'яті про те не зачепилося нічого, крім хіба того, як у дворі покійного Задури забивали дошками криницю. Тепер воду з неї люди не питимуть. За цей час, особливо коли лишився на хазяйстві сам, зрозумів, наскільки я тут чужий для всіх. Навіть яструбки цього не приховували, хоча вони разом із кількома сільськими активістами бодай намагалися виявити щось схоже на повагу. А мершавий Пилипчук мене, певно, побоювався. Він, за моїми спостереженнями, так само ставився взагалі до всіх, тому час від часу без жодної видимої причини кричав на людей, бризкаючи слиною. Міг навіть тупати ногами та махати кулаками. Все це, очевидно, до певної міри додавало йому впевненості в собі.
Саме ця манера селищного голови вирішувати навіть елементарні питання стала причиною другої зустрічі з учителькою Лізою Вороновою. Її прізвище, як і решта селян, я на той час уже знав, бо ходив від хати до хати, знайомився. Ми бачилися щодня, тільки поговорити від часу знайомства не виходило. Віталися, обмінювалися малозначущими фразами, і заклопотаний освоюванням на новому місці та на новій посаді, я, якщо чесно, зовсім про неї не думав. Але того ранку, коли вчителька Ліза прийшла до селищної ради, я саме длубався в мотоциклі на подвір'ї, і раптом я зрозумів – ось вона, споріднена душа. Тоді нічого іншого, крім розуміння, що вона корінна москвичка, тут теж чужа, ще не виявилося. Не знав я і того, що цей день буде останнім перед значними потрясіннями, які чекали на мене. Просто підвівся з колін, обтрусив форменне галіфе, мій як робочий, так і повсякденний одяг, витер ганчіркою брудну від масла руку і простягнув їй, вітаючись. «Добрий ранок!» «Ось дуже добре, товаришу дільничний, що я саме вас тут застала», – вигукнула Ліза у відповідь. «Єлизавето Олексіївно», – я зсунув брови в удаваній суворості, – «товариш Воронова, ми ж домовились». «Та знаю я, Михайле, знаю», – задріботіла вона, нервово поправляючи волосся, що неслухняно вибилося з-під берета. «Тільки я до вас, як до офіційної особи, ну, при виконанні». «Щось сталося?» – я враз став серйозним. «Тут постійно щось трапляється», – Ліза повела плечима. «Пам'ятаєте, я ходила в райцентр паливо для школи вибивати?» «Так точно. Дрова покрали?» Цього, до речі, можна було чекати, і такі справи підпадали саме під мою компетенцію. «Є дрова. Їх позавчора таки привезли». «Точно. За селищною радою з вантажівки поскидали якусь деревину». «Ага, то це ваші дрова звалили он там?» «Наші, шкільні», – закивала вчителька. «Я тут намагалася з'ясувати, чому їх не під школу підвезли, а тут скинули. Ну, тобто розібралася. І їх виписали, виявляється, на Ямківську раду, не на школу. Тут і вивантажили. Логіки нема, але вже нічого не попишеш. Тут інше. Раз дрова є, їх треба перевезти до шкільної будівлі». А товариш Пилипчук, коли я звернулася до нього, ось так очі зробив. Ліза примружилася, дуже схоже копіюючи манеру тутешнього голови дивитися на людей, і каже: «Вам привезли? Ви везіть. Я вам не візник, пані товаришко». «Так і сказав?» «Так і сказав, уявляєте? Можна подумати, це мені особисто треба». Вчителька заводилася. Її без того великі очі ставали ще більшими і круглішими. «Мене хазяйка на квартирі тримає тільки тому, що на мене, виявляється, їй виписують дрова та вугілля. Діти замість уроків російської літератури збирають то попіл, то жолуді. З жолуді ще можна зрозуміти, їх у східні області відправляють, а попіл? Попіл для чого? Ви бачили, Михайле, щоб хтось десь колись збирав попіл?» Я мовчки похитав головою. Почасти через те, що не мав відповіді. Почасти, бо тільки тепер, коли Ліза розпашіла від праведного гніву, я побачив нарешті, яка вона гарна, і не хотів переривати. Рожеві щічки, пухкі губи, великі очі, коса, пальтечко, напнуте спереду на рівні грудей. А вона не зважала на стан, що раптово мене охопив, палко говорила далі. «Запитую, чому треба саме тепер збирати жолуді?» «Мені говорять, бо сезон і соцзмагання, зі школи треба дітей привчати». «Ні, кажу, чому ви зняли дітей саме з мого уроку, з російської мови?» Нема відповіді. Фізкультурний рух розвивають, є така постанова партії та уряду, а література, мова… Яка постанова потрібна? Михайле, мене попереджали, я намагаюся не зважати, але ж це диверсії. Навіть якби я з Лізою погоджувався, такий поворот розмови мені аж ніяк не подобався. «Ну, знаєте, з диверсіями хай інші компетентні органи розбираються», промовив обережно і взяв її за плече. Вона не скинула моєї руки, або не зважала на жест, або не схотіла. «Якщо ви прийшли до мене за порадою, добре зробили, правильно. Але я лише дільничний,
один міліціонер на всі ямки. Когось підозрілого затримати, посадити в холодну та викликати МВС – це моє. А виховувати директора школи, ба більше, селищного голову – не в моїй лізовладі. Я спробував усміхнутися. Скажімо, наставлю я на Пилипчука пістолет і звелю вести вам дрова. Він послухає, тоді скаже кому треба, мовляв, дільничний Середа намагався щинити теракт. Теракт? Вчителька відсахнулася, та я міцно стиснув її за плече. А то! Він же у нас посадова особа, радянською владою поставлений, а я на нього з пістолетом. Часи такі. Говорячи так, я швидко міркував. Що ж робити? Так от, що ми з вами зробимо, Лізо. На мотоциклі я дрова не перевезу, бачив ту купу, але вповноважений вимагати собі коня та підводу для службових потреб. І пан товариш Пилипчук зобов'язаний мою, міліціонера, вимогу задовольнити. У нас що сьогодні за день? П'ятниця. От і прекрасно. Завтра мої яструбки вийдуть на суботник. Гордий собою промовив я і додав. Комуністичний чи комсомольський, хай спробують не вийти, чорти. Ось тоді побачимо, хто тут проти радянської влади. Не стрималася Ліза Воронова, заплескала в долоні і в якомусь щирому пориві подалася до мене. Чмокнула в щоку вправо, потім знову, тепер уже вліво. Ви просто чудовий, Мишко. Перша людина, з ким мені тут легко, правда? Ви навіть уявити не можете. Чого я не міг уявити, Ліза не сказала, і в поцілунках її була лише щира радість від нарешті знайденого друга. Слухайте, приходьте завтра ввечері в клуб, там танці. Ви мене на танці запрошуєте? Та ви що? Тут не танцюють так, як я звикла в Москві. І уявляєте взагалі, що про нас потім понесуть селом? Хоча можемо на танці... Лізо, хоч як, а я буду в суботу в клубі. За порядком стежити мій службовий обов'язок, нікуди від цього не дітися. Та я ж не про танці, Мишко, не про танці. У нас репетиція буде, гурток самодіяльності. Уявляєте, тут не було гуртка самодіяльності. Навіть у Журавці є. Шефський концерт давали на цегельному заводі імені Молотова. За двома зайцями називається. Тільки я казала в райвно, російську класику треба освоювати. Чехова чи Островського. То у вас репетиція буде? Що ставите? Поки нічого такого серйозного. Ліза зашарілася, навіть заговорила тихіше. З малого треба починати, знаєте? Я запропонувала театралізовану постанову «Наша країна». Розумію, назва може не дуже, але в дусі часу. Сама придумала. Загадала дітям так само взяти в цьому участь. Вони в мене вірші самі писали. Це прозвучало з нотками гордості. Тут, по селах, дуже багато дітей талановитих, тільки ніхто з ними не займається. І як, вийшли в них вірші? Поезія – це ж непросто. Тут я сказав чисту правду, зовсім не розумівся, та й тепер не дуже знаюся на поезії. А то, приходьте, самі почуєте. Може, не дуже з точки зору літератури чи ще щось там, зате дуже щирі. Я сама тему задала. Ось вони на задану тему і написали. І що за тема? Хочу до жовтневих свят пристосувати. Або отака. 9-та річниця возз'єднання українського народу в єдиній радянській державі. Приводів багато, ідеологічно правильні. Ну, відповідно, і віршики універсальні. Дорослих тут не перевчиш, але для чого вчителі? Для чогось нас сюди партія посилає, довіряє нам покоління, правда? Хоча говорила Ліза Воронова правильні слова, але навіть якби вона верзла дурниці, я однаково мовчки кивав би, погоджувався б з усім, що вона говорить і ще не сказала. Я таке відчував уперше, хоча, попри війну, мав певний досвід спілкування з жінками, як і всякий мужчина мого віку. Та вчителька Ліза – щось інше, це не передати словами ані тоді, ані тим більше тепер. Звісно, я погодився прийти на репетицію. Сільський дільничний теж має культурно рости і розвиватися, і в цьому краще за вчителя російської мови і літератури йому ніхто не допоможе. Ось так я сказав тоді Лізі Вороновій. Частина 8.
Того вечора вчителька навмисно вибрала час перед оголошеними раніше танцями. Не знаючи, куди себе подіти в очікуванні суботньої розваги, молодь зазвичай приходила у клуб раніше і, хочеш не хочеш, товклася в залі, а отже виконувала роль глядачів. Тієї самої публіки, до якої Ліза намагалася привчити своїх вихованців, адже тут, при школі, ще ніколи не організовували драмгуртка. Для неї було дуже важливо, щоб під час репетиції в залі сиділи люди. Як пояснила мені вчителька, саме такий метод має поступово позбавити дітей та юнаків страху перед глядачами та публічними виступами. Ну, це Лізі, мабуть, краще знати, вона ж педагог, і я не збирався втручатися в це своїм солдафонським розумом. Зрозуміло, що підводу в Пилипчука я вибив, стрибків на суботник мобілізував, а коли дрова під моїм пильним наглядом розвантажили, ще й спробував провести з директором школи невеличку виховну п'ятихвилинку. Той виявився непробивним, мовляв, що учнів знімають на суспільно корисні роботи не лише з уроків російської мови та літератури. Він, наприклад, викладає математику, йому теж не дуже подобається, коли втручаються в навчальний процес. От тільки ніякої політики, як сказав сам директор, в цьому нема. Дітей насамперед слід привчати до колективної праці. Без розуміння цього ані математика не знадобиться, ані література не піде на користь. Я вже почув краєм вуха, в школі навпаки нема вчителя з української мови, і це директор легко пояснив. Учителька є, але двоє її братів в УПА. Молодша сестра зв'язкова, заарештована і засуджена. А сама вчителька за німців була членом місцевого осередку просвіти, а це націоналістична організація. Я змушений був погодитися. Вчителька з такою біографією справді не має права викладати в радянській школі, а українську мову тут, по селах, і без вчителів знають. Через те вчительку російської, таку молоду й активну, тут особливо цінують. Отже, в тому, що замість її уроків діти збирають жолуді чи відпрацьовують із батьками в колгоспі, не варто шукати особливих змов. Словом, цей дядько під кінець розмови видався мені не таким уже й гадом, як я собі уявляв. При нагоді вирішив розвіяти даремні сумніви Лізі. Зрештою, вона тут така сама нова людина, як і я, хіба приїхала на місяць раніше за мене. І ось він шанс. Візьму та й запропоную їй освоюватися тут разом, двом новачкам завжди спокійніше та веселіше. Загалом, про що б я не думав того дня, все так чи інакше поверталося до вчительки Лізи й обдумування можливостей познайомитися з нею ближче. Почасти це було викликане тим, що місцеві дівчата й молодиці дивилися на мене, зайду, скоса, якщо не сказати вороже, а мені, нормальному здоровому мужикові, хотілося жіночої уваги. А почасти тим, що в Лізі я побачив споріднену душу. Ну і, звісно ж, її великі очі та довга, мов у казкових царівен, коса не лишали мені вибору. Своїх гуртківців Ліза Воронова зібрала в клубі на 6 вечора, коли вже поволі сутеніло. Хоча вчителька старалася загнати до залу і глядачів, поки що тут нікого, крім мене, не було. Діти, двоє хлопців-підлітків та 6 дівчаток років 10-11 кидали на мою форму хто підозрілі, хто відверто боязкі погляди. Тому я всівся якомога далі, настільки далеко, наскільки дозволяв невеличкий зал, на швидкоруч перероблений, як виявилося, із місцевої церкви ще до війни, коли священника з родиною вислали кудись до Сибіру за зв'язок із ОУН. Взагалі-то я навіть припустити не міг, що тут колись молилися Богу. Найменших ознак культової споруди це приміщення благополучно, як на мене, позбавили. Ну, хіба що сцену могли б змайструвати не так кривувато. Зі свого місця я навіть неозброєним оком помітив невеличкий перекіс. Ліза дуже переймалася тим, що вперше після кількох тижнів роботи виводить своїх вихованців на справжній кін і, не звертаючи на мою присутність жодної уваги, щось пояснювала учням, котрих згуртувала навколо себе.
Коли ж вона нарешті сіла в перший ряд, дівчатка та один підліток, всі без винятку у вишитих сорочках, стали так, як звеліла вчителька, вглиб сцени. Один хлопець лишився спереду, завмер камінчиком, чекаючи команди, а коли Ліза махнула рукою, гукнувши «давай», ступив ще на півкроку вперед і монотонно заговорив, дивлячись кудись перед собою. Нова радість стала, яка не бувала. «Стоп!» – зупинила його Ліза. «Манюк, я радості не чую і не бачу. Ти радіти повинен, ти про радість говориш, а сам як на похороні чи голодний. Ти голодний, Коля?» «Є голодніші», – буркнув у відповідь хлопець. «Тато казали, ми мусимо іншу Україну годувати». «А з твоїм татом, Манюк, буде окрема розмова. І говоритиму з ним не я, а ось товариш міліціонер». Ліза кивнула в мій бік. «Вас, діти, політика цікавити не мусить. Ви повинні вчитися із радістю, Колю Манюк. Із радістю. Нумо, ще раз, тільки правильно». Я розумів, про що говорить Ліза. Ще вчора говорив із черговим агітатором після його виступу на користь зміцнення колгоспних господарств. Коли його запитали, чи правда, що за збручем в Україні знову голод, тому тутешні колгоспи мусять здавати продукти для сходу, агітатор поцікавився. «Товаришу, ви грамотний? Ви передплачуєте газети? А які? Вільний шлях та правду?» «Дуже добре. А в газетах написано, що хтось десь у нашій країні голодує? Не написано? Чи ви вважаєте, що радянські газети брешуть?» «Ось я вам і відповів. Читайте газети, там все написано. І більше передплачуйте». Потім, коли вже всі розійшлися, агітатор, пригостивши мене і Пилипчука Біломором, бурчав. «Бач, заговорили, листівки вони оунівські читають, не інакше. Народній владі їм шкода, своїм братам-українцям шматка хліба не дадуть, а бандерівців у лісах годують». «Нова радість стала», – тим часом знову почав Коля Манюк, тепер уже промовляючи слова бадьоріше. «Яка не бувала». Раніше ці слова ми чули, коли треба було славити Бога та Боже Рождество. «Манюк!» – знову зупинила його Ліза. «Так зване Боже Рождество. Скільки тобі говорити? Бога нема, тому народитися він не міг. Саме про це писали великі гуманісти, чиї твори стали класикою російської літератури. Ми ж це з вами вчили. Нумо, Колю, ще раз». Хлопчина покірно зітхнув. «Нова радість стала, яка не бувала». Раніше ці слова ми чули, коли треба було славити Бога і так зване Боже Рождество. Тепер ми говоримо так, згадуючи той славний день, коли радянська влада, виконуючи мудрий наказ друга всіх народів, великого вождя товариша Сталіна, з'єднала український народ, звільнила нашу землю від панівної влади буржуазної Польщі. Тому ці осінні дні вже ніколи не будуть для нас похмурими, і ми гордо славимо наш народ-переможець, наш край та нашого дорогого товариша Сталіна. Завдяки йому ми маємо те, чого не мали раніше. Світлі клуби, тут Коля Манюк завчено витягнув руки перед собою, зали, читальні, школу, де можемо вільно вчитися, аби потім він затнувся, застосувати ці знання на благо та процвітання нашої батьківщини, радянської України, сестри в великій родині народів-братів. Перевівши дух, він глянув зі сцени на Лізу. «Наразі добре», – милостиво кивнула вчителька. «Можеш поки перепочити. Повтори ще раз весь текст про себе, ще раз пройдемося». Манюк, як мені здалося, надто швидко зістрибнув зі сцени та, прокрокувавши через зал, вийшов на вулицю. Мені навіть пояснювати не треба нічого. Цей Коля вже просився у яструбки, на підтвердження своєї дорослості при мені закурив самокрутку, але таких вояків у стрибках і без нього вистачало. Хай підросте, прийде за рік, якщо ці загони самооборони не розженуть, ну, ще дожити треба. А тепер Коля побіг подалі від вчительських очей перекурити після нервового стресу. Тим часом решта учасників розташувалися на сцені півколом. Ліза, звіряючись із папірчиком, махнула рукою.
Дівчинка, що стояла в центрі, ступила 3 кроки вперед, витягнула голову і дзвінко, аж луна пішла під стелею колишньої церкви, прочитала: «До радвлади ми прийшли під час революції. Хай живе товариш Сталін, творець Конституції». Відчитавши, вона стояла на місці. Та ще коли вона промовляла останні рядки, з лівого краю півкола вийшла вперед інша дівчинка, щоб як тільки перша читиця замовкне, перехопити ініціативу та продовжити. «А я Сталіна люблю, я йому листи пошлю. Новина у нас настала, навіки біда пропала». Поки вона читала, відділилася від гурту ще одна дівчинка, тепер з правого краю півкола, але ця не підійшла, а підбігла, вірніше подріботіла. Так хотіла швидше стати поруч, вийти на перший план і прочитати: «Ми з подружкою працюєм, клопоту немає. Ми упевнені в житті, за нас Сталін дбає». На цьому мізансцена завершилася, і Ліза не стрималася, заплескала в долоні. Зі свого місця я помітив, дівчатка старалися більше, ніж Коля Манюк, бо, напевне, їм усе це подобалося. Нарешті я зрозумів, точніше відчув усю, як то кажуть, стратегію молоденької, але затятої вчительки. Правильніше славити владу і товариша Сталіна в національному одязі. А що? Хай усі бачать, знають та розуміють. Радянська влада поважає національні традиції, і не лише буржуазні націоналісти, а звичайні радянські школярі хай вдягають вишиті сорочки. І на партзбори варто ходити в вишиванках. Я б навіть таке правило ввів. Тоді бандерівцям не буде чим крити. А з часом повиростають ці діти і зовсім не розділятимуть владу робітників і селян та її ворогів за тим, що її вороги, націоналісти, вдягають сорочки, а комуністи ні. От ще б порадити Лізі, нехай дівчатка вдягнуть на свої вишиваночки червоні піонерські галстуки. Раптом двері розчахнулися, і всередину вбігла перелякана дівчина. Я розвернувся на шум усім корпусом, глянув на неї, і нічого більше не треба, без того видно, зовні щось погане відбувається. Дівчина, здається, донька Ланкової, щось кричала, та я не дослухався, кинувся у двір, виймаючи пістолет. Уже на ганку почув із лівого боку, за рогом, приглушені крики, стогін та звуки ударів, рвонув туди і налетів на невеличкий парубочий гурт. Вони стали невеличким тісним колом і, притиснувши когось до стіни, мовчки завзято лупили. Сутінки вже опустилися на село. Світла з вікна не вистачало, аби я міг когось упізнати. Тому схопив за плече найближчого, рвонув до себе, але той виявився несподівано пружним, легко вивільнився і крикнув: «Тікаймо, москаль!» І зграйка порснула в різнобіч, швидко зливаючись із темрявою, розчиняючись у ній. Не стримавшися, пальнув у повітря і гукнув: «Ану стояти!» Та без особливої надії на те, що хтось із них підкориться. Тоді, не ховаючи зброю, повернувся до щойно відбитої жертви, яка лежала до лілиць, перевернув, розгледівши того, кого й сподівався побачити – Колю Манюка. Він стогнав, по-дитячому шморгав носом та, зрозумівши, хто над ним схилився, відсторонив мене кволим рухом, підвівся сам, спочатку сів, потім став, спираючись об стіну. «Хто?» – коротко запитав я, наперед знаючи, відповіді не буде. Манюк промовчав, лише обтер бруд на закривавленому обличчі. «За що?» – запитав я знову, хоча й здогадувався. «За батьківщину», – пробурчав Манюк, спльовуючи кров, тоді додав: «За Сталіна». «Усе зрозуміло з тобою». Із клубу вибігла дівчина, стривожилася, кинулася до побитого, зиркнувши на мене, і навіть у темряві я побачив блиск її очей. Поки вона витирала Колі Манюку писок, з ганку спустилася, майже збігла стривожена Ліза. Вона навіть не накинула пальто. А з вулиці, захекавшись, уже наспівали 3 озброєних гвинтівками яструбків. «Знаєте, хто його?» Я показав їм на жертву. «А хто завгодно?» Поквапом, ніби випереджаючи інші відповіді, промовив той, що був старшим групи – Славко Ружицький.
Може, навіть не з нашого села? Так надійніше, вони давно домовилися. Хто вони? Я на силу стримався, щоб не схопити цього вояку за грудки та як слід не струсунути. Не треба мені тут казок і без вивертів. Ходите гуртом, зброю вам видали, а однаково боїтеся. Та йдіть до біса, помічники, комсомольці-добровольці, вашу матір. Поруч стояла Ліза, та в цю мить мені було не до того, аби стежити за язиком. Я вже знав, що частина стрибків записалася до загону самооборони, щоб звести з кимось персональні рахунки. Ще частина, аби не чіпали батьків, бо влада вважала їх неблагонадійними. Решта – ті, хто не довоював та хотів здобути хай малесеньку, але владу над односельцями. Надії на це військо в мене, фронтовика, не було жодної. Та й покійний Задура попереджав. Це потішні солдати у критичний момент можуть кинути гвинтівки та розбігтися по дворах. І при першій ліпшій нагоді мало хто з них не скаже «мене примусили». «Ти хто йому?» – коротко запитав дівчину, котра панькалася коло Манюка. «Так». Вона або не знала, що треба сказати, або швидше за все не хотіла говорити з чужаком зайвий раз. Ох, і важко ж із ними. «Добре, коли так, ви...» Я знову глянув на Яструбків. «Проведіть свого товариша додому. Ружицький, візьмеш ще одного, залишишся біля хати патрулювати. Налагодь зміну, чатувати до ранку. Зараз пізно, потім сам розберуся. І з вами також». «Ми тут до чого?» – щиро обурився Ружицький, хоча у голосі прозвучали плаксиві нотки. «Отож і погано, що ні до чого. З вами все, виконуйте». І я розвернувся до Лізи. «Все гаразд, Єлизавето Олексіївно, можете продовжувати». «Та де там гаразд? І ви самі це бачите», – вирвалося в неї. «Я теж бачу. Ось у чому вся справа й біда». Поки ми говорили, на звук пострілу та шум до клубу підтягнулися всі, хто гуляв неподалік. Зібрався невеликий гурт. Обличчя досі не міг роздивитися, та відчував. Всі, хто наспів сюди, тихцем радіють безсиллю молодої російської вчительки, очевидній безпорадності нового дільничного, тож підтримає мене хіба мершавий пан товариш Пилипчук. А його підтримка насправді може тільки зашкодити справі зміцненню влади. Та ще моз десяток дорослих чоловіків, але переважно це місцеві ледарі, без власного доведеного до ладу господарства і без чесно зароблених трудоднів. Таких я бачив усюди. Їм не залежить, яка тепер влада, аби їх не чіпали та годували час від часу. Типова біднота, яку можна озброїти, але у критичній ситуації вони не захистять тебе, якщо щось загрожуватиме їхньому власному життю. Хай там як, саме з них переважно складався актив ямок. Отже, завтра, хоч то й неділя, я мав намір зібрати весь цей актив у селищній раді, котра досі вважається й опорним пунктом місцевої міліції. Пилипчук, яким би він не був, усіх збере, а я поговорю з ними, спробую прочистити їм мізки. Треба буде, подзвоню в район. Хай присилають МГБ. Ну, налякаю, адже цього місцеві бояться як вогню. Для них чекісти ще страшніші за бандерівців. То, може, й удасться налагодити на віреній мені території нормальну самооборону.